Доброго дня. Іде, як я розумію, ажіотаж до 18 числа. Мені надіслали памфлет, який опублікований, як я розумію, на сайті окремому. Сайт 18-11-18.com.ua. Тобто, я так розумію, це український ресурс, я не розумію взагалі, чому як і відео білої балаклави, так і це розташовано на українських домейнах, які дуже легко контролюються. І інформація по тому, хто що розмістив, наприклад, Служба безпеки України має повний контроль над цим, і якщо їм треба з'ясувати, вони легко можуть з'ясувати це. Так, Сергій, вітаю, вітаю всіх інших. Відносно Запоріжжя, я хочу... Давайте я пізніше зроблю це оголошення, коли буде більше людей продивлятися ЕТР. Я хочу проаналізувати цей памфлет, це звернення. І я хочу також розказати про те, як я бачу найближчі перспективи розвитку організації, розвитку руху. Я думаю, що це інформація, яку вже якби давно всі очікують. Деякі люди думають, що ми зараз знаходимося в якоїсь там стагнації. Звісно, у нас відбулася пауза, завдяки тому, що у нас був досить великий політичний скандал, де було виявлено деякі дуже негарні речі, і ми не можемо займатися полуправдою або подвійними стандартами, інакше тоді ми перестанемо відрізнятися від тих, з ким ми начебто боремося. Тоді це буде не боротьба, тоді це буде просто боротьба за місце біля корита. Бо якщо ми такі ж самі, то виходить, що ми боремося не за те, щоб забрати владу у олігархата і передати її народу України, а виходить, що ми боремося за те, щоб, якщо вони нахапали, тепер ми хочемо нахапати. Чому? Тому що ми від них не відрізняємося, да? Нас треба потурбуватися про синочка, треба потурбуватися про друзів, треба потурбуватися про те, треба потурбуватися про все. Що в принципі, в абсолютному принципі, абсолютно те ж саме, що, наприклад, робив Янукович. Він турбувався про своїх дітей, про своїх друзів, да, там донецьких, ще якихось, і зберігав їм вірність. І для цих людей він, до речі, дуже-дуже порядна людина, з якою дуже негарно вчинили. Розумієте? Як то кажуть, правда у кожного своя, да? Ну, це нав'язаний стереотип. Насправді, правда однакова. Якби Янукович мав високі етичні стандарти і дітей своїх посилав би не біля кориця крутитися, або займатися зовсім окремими речами, або кудись в армію, чи ще кудись, то багато чого було б, може, по-іншому в Україні. Ну, у нас прийнято, да, якщо є можливість наколюдувати, то треба щось наколюдувати. Да? Наколюдував та втік. Багато людей, на жаль, за своїх злиднів та обмеженості сфокусовані саме на цьому. І коли це явище має масовий ефект, тоді воно руйнує країну. Я не проти того, щоб люди намагалися жити краще або були більш заможніми. Я постійно повторюю і наголошую на тому, що це повинно відбуватися по зовсім іншим етичним правилам. Якщо ми каналізуємо, тут ми вже можемо використати це слово, бажання людини жити матеріально краще, якщо ми це каналізуємо по зовсім іншим правилам, етичним нормам, да, кримінальним правилам або законам, адміністративним правилам або законам, то життя в країні
зміниться, тому що соціум зміниться, зміняться всі правила, і намагатися жити більш заможним життям, зараз це вважається ганебним, бо шляхи, щоб жити заможним життям, дуже обмежені в Україні. Коли ці шляхи розбудуються, їх буде дуже багато, і всі вони будуть легальними, ну, будуть, звісно, і нелегальні, але за це буде покарання, яке повинно закінчити еру безкарності. Тоді все зміниться, і зміниться тоді і етична складова українського характеру, і зміниться дуже багато чого. Тому цей момент був дуже важливий, тому багато людей не розуміє, тому багато людей починає притягати щось за вуха, починає розказувати про якісь суди, а суда ж не було. Ні, ну як ви можете судити, повторюю, водія маршрутки, який зачинив двері перед обличчям ветерана АТО і поїхав далі. Він же не зробив ніякого злочину, да? Ніхто ж не буде збирати суди присяжних чи комісії якісь з цього приводу, да? Щось там судити, щось там рядити. Ну ми всі знаємо, що це ганебний вчинок. Треба розуміти, що коли чим вище в тебе посада або відповідальність, наголошую, чим вище в тебе посада або відповідальність, тим більше палітра 50 відтінків сіро перетворюється в чорне та біле. Багато людей це не розуміє, не збирається розуміти. Багато людей починає розказувати про якісь минулі героїчні, якби, вчинки людини, які начебто повинні виправдати цю поведінку чи ще щось. Я з цим не погоджуюсь. Мене сучасне суспільство навчило зовсім іншим. Що кожен вчинок розглядається окремо, а не кидається все в кучу. Так, пом'якшити, скажімо так, вирок можна своїм героїчним минулим, але від цього вчинок краще не став. Це треба розуміти і не займатися цією маячнею, цією псевдологікою. Отже, поки що давайте перейдемо знову до памфлета. Наголошую, для тих, хто тільки приєднався до Етеру, мені надіслали памфлет, який розміщений на українському домені. Називається 18-11-18.com.ua. І цей памфлет, також як і відео людини, яку називають Білою Балаклавою, розміщено на українських домейнах. Повторюю, українські домейни, українські сервера, вони під юрисдикцією та контролем спецслужб України, які дуже легко можуть з'ясувати, хто саме розмістив що на такому ресурсі. Тобто ми бачимо, що ніхто на якихось закордонних захищених ресурсів це розміщати або не здогадався, або не збирався. Одне з двох, правильно? Отже, я хочу зачитати цей памфлет і зробити свої зауваження з цього приводу. І пізніше, після цього, як ми це обсудимо, я хочу поговорити про перспективи розбудови організації та розвитку руху. Отже, памфлет наступне написано. В порошенківських тюрмах перебуває більше 8 тисяч учасників АТО та патріотів, а також відкрито більше 20 тисяч кримінальних проваджень проти захисників України. 18.11.18, місто Київ, Михайлівська площа. Далі написано Віче. І йде відлік. Один день, як я розумію, 3 години, 8... А, це секунди. Що це взагалі? 132 і рахується, це секунди? Окей, один день, 2 години, 54 секунди, я так розумію, бо воно тут переключається. Для тих, кому не байдуже, план заходу. Перше, з 10 до 12, тобто перші 2 години, молебень за загиблих на сході України, героїв Небесної Сотні, їх матерів, дружин, дітей та рідних. Молитва за порятунок України і народу. Угу. Ну, я, чесно кажучи, молитви за порятунок України і народу, ну, абсолютно не вірю. Можна молитися і лоба розбити в цих молитвах. Нічого не зміниться, поки
люди не почнуть діяти. Ну, то така справа. То моя суб'єктивна думка. Зрозуміло. Тобто, перші 2 години молебень. Друге, 12:30, тобто через півгодини після закінчення молебну, велике народне віче. Яким чином проходить народне віче, я не знаю. Я колись в дитинстві читав про новгородське віче. Це збиралися люди, ділилися, як правило, по двом полярним питанням на 2 групи. І ставала людина, яка в Новгороді була якимсь, я не знаю, як я розумію, адміністративну позицію якусь мала, і слухали, хто прокричить голосніше. Там, наприклад, хто там по ту сторону моста, або хто по ту сторону моста. І хто кричав голосніше, це виявлялося, що це, значить, там або більше людей, або в них більш могутні голоси, чи ну щось за таким принципом, і те рішення приймалося. Яким чином 12:30 буде відбуватися народне віче в 21 сторіччі, я, чесно кажучи, не знаю. Я більш за якісь більш сучасні, наприклад, біометричне голосування, причому не людей, які зібралися на площі. Бо на площу можна привезти 12 автобусів, автобуси запаркувати за 2 квартали, і пішки люди можуть потрошку-потрошку з цих автобусів зібратися і змінити результат будь-якого віче. Я думаю, в Україні це, ну, як 2 пальці, да? Ну, може, в Америці хтось зверне увагу і скаже, от автобуси, от це була, ну, фальсифікація, там одразу на це звернуть увагу, а в Україні на це навіть увагу не звертає ніхто, окрім там якихось там окремих активістів, які там повз, може, проходили, побачили ці автобуси, пофотографували, і вони це постять, і всі будуть обурюватися в коментах в Фейсбуці, і на цьому все закінчиться. Але результат від цього не зміниться. Тобто велике народне віче. Велике народне віче, це, я так розумію, від кількості людей, які там зберуться. А якщо там буде 300 людей, то це теж велике народне віче, я не знаю. Ну, може бути. І яке питання будуть ставитися на віче? Ну, зараз ми почитаємо. Ну, якщо це віче, то я розумію, що люди повинні кричати. Щось кричати або в підтримку, або будучи проти пропозиції або питання, яке буде ставитися на цьому віче. Ну, я так це розумію. Добре, третє питання. Значить, 12:30 починається велике народне віче. Чомусь не написало починається, написало просто велике народне віче. Ага, і поставили 2 крапки. Ну, хоча б так. Третє пункт чомусь іде окремий, а він повинен бути пінпункт тут. Ну, добре. Висловлення недовіри та оголошення імпічменту президенту. Розпуск Верховної Ради та Кабінету міністрів. Шановні пані та панове, імпічмент президенту в Україні, до речі, прописаний в Конституції України, і цей імпічмент оголошується Верховною Радою України, якщо хто не знає. Почитайте Конституцію, яку ви так поважаєте, і вважаєте її однією з найкращих у світі. Чутки про те, що процедура імпічменту в Україні не існує, вони перебільшені. Якщо ви почитаєте Конституцію, ви прочитаєте чітко, яким чином ініціюється імпічмент президента України. І для того, щоб імпічнути президента України, для цього треба відсоткова кількість голосів Верховної Ради. Ну, ми всі знаємо, що Верховна Рада, там сидять запроданці, да, там сидять люди з дуже низькими етичними нормами, фактично на зарплаті олігархів, і олігархи Порошенка не імпічмент робити не будуть. До того ж, сама велика фракція в Верховній Раді належить олігарху Порошенку. Він же сам себе, ну, якби руку собі ж не відріже. От. Тому висловлення недовіри, це якби це народне віче має на це, ну, право. А от оголошення імпічменту президенту такого права немає, згідно Конституції України. Давайте не будемо забувати, що Конституція України є
головним та основним законом країни. Або Конституцію треба проголошувати недійсною і при цьому мати важелі влади. Наприклад, ну як це робиться зазвичай під час революції, захоплюються пошта, телеграф та телефон. Да? І коли у вас є збройні загони, силові, тобто загони, які можуть силою змусити решту країну підкоритися новим правилам. І ви оголошуєте, наприклад, що Конституція недійсна. Тоді, скажімо так, є якісь підстави на те, щоб сказати, ми оголосили імпічмент цьому президенту. У випадку з Яником не забувайте, що Яника ніхто імпічмент йому не робив, нічого не було. Яник просто обіцяв штани, подивився на свої мільярди, завантажив їх в ці вантажівки чи куди, і на гелікоптер, чи на що, і втік. Він просто взявся, він просто забоявся, він подивився, що зараз якийсь Парасюк, чи там Сашко Білий, чи ще хто, рішучі люди підуть і покрошать всіх капусту в адміністрації президента. Він цього дуже боявся, бо він знав, які негарні вчинки він робив. Тому його страх гнав поперед себе. Він, до речі, міг, якби він зберігав якби спокій, він спокійно міг розрулити цю ситуацію, домовитися з лідерами, покарати показово там якогось очільника МВС, зробити з нього крайнього, що саме він повинен там кровопролити, і добрі українці б, ну, простили б, зрозуміли б, і далі б він правив до кінця свого строку. Ну, в нього не вистачило на цього витримки. Витримки, сміливості і все. І він просто, як боягуз, втік. От. Тобто, те, що ви оголосите імпічмент президента України на якійсь площі, чи це Михайлівська, чи це Майдан, чи це Софіївська площа, це не має абсолютно ніякої юридичної якби сили. Це взагалі нічого не варто, нічого, як то по-вашому, нелегітимно. Ну добре, оголосили імпічмент президенту. Далі також розпуск Верховної Ради. Люди, організатори цієї події, хочуть оголосити. Та Кабінету міністрів. У мене запитання по цьому пункту. Якщо після того, як ви оголосите імпічмент президента, він повинен скласти свої повноваження в результаті імпічменту, да? Розпуск Верховної Ради та Кабінету міністрів. Що буде, якщо вони наступного дня вийдуть на роботу знову? Тобто президент буде знаходитися в адміністрації президента в своєму кабінеті, Верховна Рада збирається на чергову там голосування якесь, а Кабінет міністрів знову буде в них якесь там зібрання і щось вони там будуть вирішувати. Як ви на це будете реагувати? Бо ви оголосили їх розпуск, відставку, імпічмент, да, там. Тобто зробили, ну, звільнили їх з роботи, як менеджерів, головних менеджерів країни. Уявіть собі, ви власник підприємства, і ваш менеджмент почав красти гроші, наприклад. Да? Ви бачите, що вони там щось виготовляють, і якусь частину цієї продукції взагалі продають наліво, якась дві бухгалтерії ведеться, якась начебто офіційна і чорна. Ну, тобто всі наявні умови. Ну, це у вас називається злочинна влада. Да? Ну, хтось по сьогодні шле мені посилання і зойки, яка злочинна влада. Я знав, що ця влада злочинна ще в 15-му році і кожну увагу до цього привертав. От. І ви вирішили цей менеджмент звільнити як власник підприємства. Да? Ви прийшли, построїли всіх, бо ви є власник, ви сплачуєте їм зарплату. І ви сказали, значить ти CEO, тобто Chief Executive Officer, тобто саме головне, який рулить цим, ти звільнено тебе. Chief Financial Officer, CFO, тобто головний бухгалтер, тебе звільнено. Хто там ще? Там група інженерів, якби, ну, вони не інженери, вони там щось планували, приймали активну участь в цьому розкраданні. Вас звільнено, все, вас їх звільнено, до побачення, більш ми з вами справу не маємо. Да? Наступного дня ви приїжджаєте на підприємство, тепер, щоб подивитися на демедж, який був дан, тобто на ту руйнацію, яка сталася в результаті цієї події, що вони там намутили,
повністю вам треба підрахувати, як ви свої збитки, і почати подавати там об'яву, наприклад, в газету для того, щоб найняти новий менеджмент. Ви приїжджаєте на підприємство, а chief executive officer, як ні в чому не бувало, сидить в кабінеті, секретарша несе йому каву ранкову, chief фінансовий officer сидить у себе в кабінеті, там якийсь бухгалтерію продовжує вести. Всі ці їхні посіпаки, всі на своїх місцях і вже навіть готуються відправити нову партію наліво, щоб покласти гроші собі в кишеню. Що ви будете робити в цей момент? В цей момент треба викликати поліцію і очистити приміщення від цих людей. Це перше. По-друге, також використовується власна служба охорони, яка виводить цих людей як мінімум за межу території, тому що ця територія є приватна. І я думаю, що територія України є приватною територією української нації. У вас є служба охорони і поліція, до якої ви можете звернутися, щоб це зробити. Бо все закінчується, ну, не балачками, не тим, що ви про совість їм будете розказувати, або які вони погані хлопці, як вони погано зробили. А все закінчується тим, що може дійти до моменту, коли охоронник повинен за шкірки взяти цього наглючого CEO і вивести його за межі підприємства. У вас це є? У мене питання до... Бо я тут бачу почерк, ну вибачте, ну людини з п'ятирічним розумом, яку звуть Василій Любарець. З усією повагою до дядька, ну дядька п'ятирічний, ну розум п'ятирічної дитини. Яким чином, після того, як ви оголосите імпічмент президенту, за вашими словами, розпуск Верховної Ради та Кабінету міністрів, коли вони наступного дня прийдуть в свої офіси, яким чином ви їх звідти, поясніть мені. Бо якщо ви цього не можете запровадити, то тоді це все декларативні заяви, безнаслідкові, ну, пустопорожні. Ну, звукові хвилі йдуть в етері, да? Молекули повітря зжимаються, розжимаються, передають далі ці хвилі, і все. А якщо це пустопорожнє, питання, на що ви тоді цим займаєтеся? Яка користь від цієї діяльності? Ну, добре. Четвертий пункт. Керуючи статтею 5 Конституції України, як я розумію, яка каже про те, що джерелом, носієм влади в Україні є український народ, проголосити народні збори віче вищим органом влади. Ну, повторюю, є головний і основний закон країни, Конституція, на яку ви тут, до речі, спираєтеся, і спираєтеся на статтю 5 Конституції України. Но стаття 5 Конституції України не каже про те, що ви можете просто зібратися, наприклад, там 3 тисячі людей, 10 тисяч людей на площі і вирішити за всю націю. Конституція України чітко прописує, яким чином це робиться. Є референдуми, є там ще якісь засоби. Це все робиться. Повторюю, для того, щоб вам це зробити, вам треба денонсувати Конституцію України. Ну, ви не збираєтесь її денонсувати, тому що ви тут на неї спираєтесь. Ви розумієте? Цією сентенцією людина елементарної логіки бачить повне протиріччя. Спираючись на Конституцію, ви збираєтесь цю Конституцію попрати. Колись сказали, що Ташбаєв поправ рішення там конгресменів чи ще щось. Отут можна використовувати слово «попрати». Спираючись на 5 статтю Конституції, ви попрати збираєтеся ті статті Конституції, де описано, яким чином відбувається народовладдя. І я знаю, що також безпосередньо. Безпосередньо. Я знаю про це. Ну, яким чином безпосередньо ви хочете проденонсувати або оголосити те, що відсіч стане вищим органом влади, немає ніякого вищого органу влади в республіці сучасній, демократичній. Повторюю, для тих, хто в танку, в совку, за Сталіна, за Родину, немає в сучасній республіці, демократичній, вищого органу влади. Немає. На Supreme Court, тобто Верховний суд, є своя управа.
у вигляді парламенту сучасного та президента. На президента є своя управа у вигляді спеціального прокурора по надзору за його діяльністю та парламента та вищого суда. На парламент є управа у вигляді президента та Конституційного суду та вищого суду. На Конституційний суд є управа у вигляді парламента, у вигляді президента. В сучасній республіці немає вищого органу влади. У совків завжди є вищий орган влади. Верховний Совєт СРСР, наприклад. Або генеральний секретар Компартії Радянського Союзу. Або ще щось. У совків завжди є, ну як це так без фараона або без царя? Ну такого не буває. Повинен бути цар, да? Цар від слова Цезар. Без Юлія Цезаря, ну, не можна жити. Не буває, да? Касій Брут, да, яких всім розказують, які вони зрадники, вони, до речі, боролися за збереження республіки, за те, щоб не було абсолютної диктатури. Ну, в історичних книжках сказали, і ти Касій, да, і він поганий. А, і ти Брут, вибачаюся. А там не все так однозначно. Ви збираєтесь, тобто, використовуючи Конституцію, денонсувати Конституцію України і проголосити народні збори віче вищим органом влади. Тобто це вже не республіка і не демократія. Це вже щось інше, якщо у вас з'являється один орган влади, який є вищим. То, що в нього можуть потрапити різні люди, ну, я не бачу, щоб ви тут це все описували. Тобто, зараз можуть потрапити всі, хто завгодно. Ну, як це і було, наприклад, коли ми перший конгрес скликали, тому що, ну, людських ресурсів не було. Ну, коли буде скликатися другий конгрес, то, я думаю, якість людського матеріалу на цьому конгресі зміниться в кращу сторону. Яким чином, скажіть мені, громадянин України може війти в вищий орган влади під назвою «Віче» в майбутньому? Які критерії для цього? Вілкул може туди війти? Якщо ні, чому? Чи буде це попрання його прав? Чи будуть якісь конкретні критерії? Чи ще щось? Розумієте? Ну, добре. Тобто, спираючись на Конституцію, ви Конституцію збираєтесь, якби, ну, получається, порушити. П'ятий пункт. Обговорення та погодження першочергових питань. Ну, це мені смішно. Обговорювати і погоджувати в українському суспільстві щось, це... Це треба, я не знаю, сталеві нерви мати. Я уявляю собі це обговорення і погодження. І пункт шостий – реалізація прийнятих народом рішень. Дивіться, коли ми кажемо про перший національний український конгрес, ми кажемо про рішення прийняти конгресом. Не народом України, а конгресом. Не, навіть не делегатами народу України, но представниками народу України, хто добровільно вирішив прийняти в ньому участь і собою представляє не делегований, але різний представник якогось прошарку населення. Були і військові, були волонтери, були юристи, були прості робочі, були заробітчани, були домохазяйки, було юнацтво, були люди похилого віку, були люди середнього віку. Хто завгодно був, і вчителі, і ви розумієте про що? Тобто цим була презентативність людей на першому конгресі. Но ніхто не каже, що це прийняв народ України. Будь-яке рішення прийняти на першому конгресі, ніхто не каже, що прийняв народ України. Тому що народ України, що прийняв якесь рішення, для цього цей народ України повинен був задіяний, а не там 120-130 людей, які хоч і є представниками народу України, але не є делегованими. Спам'ятайте, постійно там великі знатоки демократії і демократичних процесів, які на кожному дивані в Україні мешкають, як з'ясувалося, вони розказували, що все це нелегітимне, що ніхто їх не делегував. Так, їх ніхто не делегував, окрім совісті, честі та свідомості. І ми ніколи не кажемо, що те, що прийняв перший національний український конгрес, є рішеннями українського народу. Представниками українського народу, так. Бо вони всі є представники і досить різні, і деякі навіть досить, може, і непорядні. Але, ну, вибачте,
Той, хто глоріфікацію робить українського суспільства, робить дуже велику помилку, бо треба бути трошки самокритичним, бо це і є частина правди. Коли ви із себе робите святих, то це ви самі собі брешете, а брехня доводить, як правило, до дуже негарних наслідків. От. І шостий пункт – реалізація прийнятих народом рішень. Добре, нехай буде так, що це буде народ. Це буде, ну, рішення народне, яке на цьому віччі будуть там між собою узгоджувати, не знаю, сподіваюсь, до бійки не дійде. Яким чином ви збираєтеся реалізовувати? Бо пункт шостий – реалізація прийнятих народом рішень. Якщо хто не розуміє, давайте я покажу. Треба екранчик поставити. Так, от, шостий пункт. Там далі йдуть такі знаки, забороняючи ці волі народу, солідарність, там Порошенко, Ляшко, Народний фронт, Блок Петра Порошенко. А що тут ще? Основа за життя. Ну, ясно, всі ці проригівські і всі ці реакційні сили. Я з цим абсолютно погоджуюсь. От. Ну, ви розумієте, що шостий пункт ви написали під 18.11.18. Якщо проглянути, план заходу, бачите? План заходу. Перший пункт, другий, третій, букв не видно, але цифри вам видно, да? І от шостий пункт, під час плану цього заходу, шостий пункт каже про те, що ви збираєтесь реалізовувати прийнятих народом рішень. Що ви будете реалізовувати? Імпічмент президента? Яким чином? Вивете Порошенка за білі ручки з адміністрації? А якщо його там не буде? Це вихідні, а Порошенка там не буде. Порошенко буде відпочивати на якійсь своїй там дачі, чи в Іспанії, чи там в Конча-Заспі буде, чи ще десь там в районі Києва в нього з цим Кононенко, вони сусіди, собі нарізали досить серйозні діляночки під час правління ще попередніх правителів України. Як ви будете реалізовувати це? У вас служба охорони є? Розбудована, ну, вишкіл. Вишкіл повинен бути у людей, да? Вишкіл, вони повинні знати, що робити, як робити. Це є у вас чи ні? У вас поліція є, ну, у вигляді, я не знаю, може, міжнародної якоїсь підтримки, у вигляді, до речі, там, ну, я не знаю, армії США або натовських якихось частин, які можуть за вашим запрошенням, наприклад, війти на територію України і забезпечити волі українського народу. Ну, це в тому прикладу, який я казав про менеджмент, який ви звільняєте, це було б, ну, щось схоже на поліцейські сили, до яких ви можете звернутися в нормальному функціонуючому світі, да? І поліція повинна очистити приміщення від інтрудерів, тобто тих, хто там не повинен знаходитися, бо це є вашою приватною власністю. Повторюю, державні установи і територія України є приватною власністю української нації. У вас є ця поліція? Поліції немає. У вас є служба охорони? Служби охорони немає. То я пояснюю, що з вами буде. Ви наступного дня приходите на своє підприємство, це повертаючись до того прикладу, да? І ваш CEO, Chief Executive Officer, тобто головний людина, яка приймає рішення по підприємству, головний менеджер, якого ви наняли на роботу, платите йому там захмарну зарплату, потім CFO, Chief Financial Officer, та всі інші їх посіпаки будуть над вами там глумитися, закидають вас тухлими яйцями, тухлими помідорами і копняками виженуть з вашого ж власного підприємства. І далі вони будуть там сидіти і рулити, і щось вам там косточку кидати з барського столу. Це підприємство, воно юридично ваше, а фактично ви там ніхто. Вони будуть з вас глузувати, вони будуть сміятися і казати, у нас відкрилася позиція нічного сторожа. Хочеш? А ти власник цього підприємства, це твоє, якби воно, да? Твої власності. Хочеш? Іди. От що вони будуть робити. Чому? Тому що в тебе нема жодного охоронця, до котрого ти можеш звернутися і дати йому наказ, щоб він цих цинічних брехунів, крадіїв і негідників викинув з вашого
з території вашого підприємства, і у вас нема поліції, в яку ви можете позвонити і попросити це зробити. А це робити треба буде в якийсь момент часу. Чому люди в сучасному світі, коли їм кажуть, вас звільнено, ідуть за свій стол в офіс, там, чи кубікл, чи де вони знаходяться, там, в сучасній редакції газети, на сучасному телеканалі, на сучасному підприємстві чи ще щось. Чому вони йдуть такі в розстроєних відчуттях і беруть цей такий лоточок і туди збирають всі свої папери, да, і оце коробочку цю виносять і йдуть, сідають в свою машину і їдуть додому. Чому? Тому що вони знають, що якщо вони почнуть права якісь качати, їх або security викине, служба охорони викине з цієї, ну, підприємства там, з цієї території, бо вона є приватна. Або поліція приїде і ну, зробить так, щоб його там не було. Якби цього не було, то я думаю, що багато тих, кого звільняють, не погоджувалися і казали би, в мене є права, це не демократично, да? В мене є своя окрема думка. І намагалися зубами, руками чіплялися, щоб там залишитися. Зрозуміло, да? От. Тому оцей памфлет, оцей ліфлет, який я прочитав зараз, ну, вибачте, я думаю, що це склали діти маленькі. Я думаю, що це склали діти десь 3-4 класу якоїсь школи, я не знаю якої. Оце діти б це склали. Чому? Бо діти багато чого ще не вивчили, багато чого ще не знають в своєму житті. І їм ще, ну, попереду це все. Їм треба піти в більш старші класи, більш вивчити історію, там, соціальні науки, да, політичні науки, зрозуміти причинно-наслідковий ланцюжок, як працює, вивчити критичне, логічне мислення. От коли вони це вивчать, то ці діти тоді перепишуть цей памфлет. Вони зроблять його, ну, зовсім іншого змісту, більш реально, більш такого готового для виконання. Якщо ж це написали дяді і тьоті, яким, ну, які знаходяться в тілі, якому по 50 років, наприклад, 50, 35, кому там скільки, і в них залишився розум школяра 3-4 класу української школи, то мені дуже шкода, що в Україні щось залежить або може залежати від цих людей. Тому що ці люди, не зважаючи на те, які вони добрі, щирі, які в них добрі, щирі наміри, як вони не хочуть, щоб було краще, вони нічого зробити не зможуть. Тому що розумні люди в Україні поділилися по трьом категоріям. Розумні, нормально розвинуті люди, в яких розум і, ну, розумове, якби, розвиття відповідає віку його тіла, або її тіла, в якому знаходиться це серце, ця душа, цей розум, вони поділилися на три категорії. Перша категорія вирішила не займатися маячнею, бо нема з ким займатися, бо, ну, цим займаються, як правило, 5-річні, там, 12-річні діти в тілі дорослих людей, і пішла у владу або в якийсь бізнес і пристосувалася. Тобто десь відкатик дали, десь там то, десь там знайомий є, десь то, і таким чином заробляють собі на життя і турбуються про свою сім'ю. Дуже багато розумних, нормально розумово розвинутих людей обрало це, тому що вони зробили для себе висновок, що самі вони здолати це не можуть, а гуртом нема з ким гуртуватися. І все. І вони пішли в СБУ, в МВС, в державні органи, в податкову, в митницю, в прокурорські там ці органи, в суддівські органи, адвокатами там біля них бігають, працюють, бізнесменами, але в цій системі, да, де в конвертиках зарплата, де, ну, приховуються податки, і за откати ти отримуєш якісь контракти, якусь можливість щось розкрутити, щось перепродати, щось зробити. Це велика кількість розумних людей знаходиться зараз там. Так сталося. Це треба визнавати.
Це нормальні, абсолютно адекватні, розумні люди, з ними будеш спілкуватися, і можна бути навіть враженим рівнем їх розумового розвитку. Вони все прекрасно розуміють, але це їх вибір, вони не бачать ніяких перспектив. І якщо б така перспектива з'явилася, дуже багато цих людей почало б жити по новим правилам, боротися зі своїми старими звичками, може не добровільно, може десь за допомогою цього стусана з боку закону. І вони зробили би велику частину абсолютно адекватного населення нової України. Як це не дивно. Друга частина розумних людей прийшла до тих же самих висновків, що нема з ким, а сам не спораєшся. І при цьому вони не зрадили своєї порядності. При цьому вони не пішли на будь-яку співпрацю з дияволом. І їм нічого не залишилося, лише як уїхати і виїхати. Я не хочу казати, що я такий гарний, що я такий розумний, і за це я виїхав. Але я боровся з цією системою. Я відмовився бути, наприклад, на моєму прикладі, я відмовився бути частиною корупції. Я міг спокійно платити відділу по боротьбі з організованою злочинністю міста Житомира ті гроші, які вони мене просили в місяць, щоб я їм платив. І мене б крили і вони, і бандити, і хто завгодно. Я б розвивав свій бізнес, і сьогодні хто зна. Може, я б сьогодні очолив якусь би там обласну адміністрацію, чи ще щось. Я амбіційна, розумна людина. Я думаю, я б далеко куди пішов, якби я залишився цією системі. А може, я був би яким навіть партію якусь вже мав. Супер-ультрарадикальну, і там три вили на емблеми, чи ще щось яка, чи лопата якась там з цими блінами з ікрою, чи ще щось. Ну, я обрав не гнути коліна, і такі люди вимушені покидати територію без приділу. Територія України є територією юридичного свавілля, і люди ці вимушені. Цих людей дуже багато по світу, хто не розуміє, на сьогоднішній день з глобальної сили українців, тобто люди, яких можна вважати українцями, які є українськими громадянами або мають собі українську кров, представниками українського генофонду, цих людей третина, як мінімум, мешкає за межами України. Якщо сьогодні ми нарахуємо 35 мільйонів населення України, по самим оптимістичним прогнозам, то приблизно 18 мільйонів, якщо не більше, мешкають за кордоном. Або роблять всю свою діяльність за кордоном. Тому що вони не можуть робити це на території України за того безпреділу, який існує. І третя категорія, дуже маленька категорія людей, вона чисельна, дуже маленька. Це ті нормальні, розумово розвинуті, якимсь чином їм вдалося зберегти цей імунітет від цього божевілля, яке, океан божевілля, який існує навколо них. Вони залишилися в країні за тих чи інших причин. Вони не пристосувалися і вони не покинули терени України. Їх дуже мало. Вони є заручниками божевільних з одного боку, з другого боку брехливих та злочинних, з третього боку агресорів російських та їх посіпак у вигляді там цих ДНР, ЛНР та інших проросійських, провладних сепаратистів, які ходять і зараз безкарно по землі України. І з другого боку також політиці відносно невтручання Заходу на сам перед європейських держав, які очікують, якщо українці не здатні чогось робити, то чому ми повинні робити це за них? Оці люди, вони під самим величезним тиском. Бо, повторюю, частина розумних людей війшла в цю систему і навіть закріпила її своїми здібностями розумовими. Друга частина віддала свій розум, свій талант іншим урядам, іншим націям. І оця маленька частинка залишилася заручниками. Задача, яка стоїть перед рухом, задача, яка стоїть перед нами, об'єднати, організувати ту маленьку частинку українців, які потерпають більше за всіх, які є заручниками цієї ситуації. Для початку це об'єднання треба зробити з глобальними силами українців за кордоном.
Нам треба спілкуватися, нам треба кооперувати, нам треба організовуватися в організацію. Тому виникла та ідея, яку я започаткував і яку я пропагую. Для початку треба зробити це. Для початку ті невеличка кількість адекватних, розумних, нормально розумово розвинутих людей повинні відчути, що вони не одні, що в них є підтримка. Що ті, хто уїхали, все ж таки були змушені уїхати за територію безпреділа, що вони пам'ятають, звідки вони, і вони не забули своїх співвітчизників. Це крок номер один. Крок номер два. Багато людей з цих розумних, бо цей островок, маленький островок цих розумних, нормальних людей, він зменшується, він тає. Люди стають жертвою псевдологіки. Тобто, коли ти знаходишся в дурдомі, то залишитися нормальною людиною дуже важко. Якщо ти знаходишся там місяць, півроку, ти ще якось витримаєш. Твоя імунна система може тебе захистити. Але якщо ти знаходишся довше, ти поступово починаєш деградувати до рівня свого оточення. І багато людей стали зараз жертвами стереотипів, профайлингу. Що таке профайлинг? Це коли ви кажете, не знаючи людину, а просто по тому, до якої етнічної групи ця людина відноситься, або соціальної групи, ви вже називаєте її поганою. При цьому ви людину не знаєте. Ну тільки за того, що він належить там до якоїсь партії, наприклад, от наш приклад, да? От кажуть, свобода. Ой, якщо свободовець, то це все. Я з цим не погоджуюсь. Треба людину дізнатися, з нею поспілкуватися, а тоді вже ми можемо зробити висновки, чи ця людина стала якимсь зашореним сектантом, чи ця людина абсолютно адекватна, ну, не знайшла нічого краще, ніж політична платформа та якби лозунги свободи. Це дві великі різниці, це дуже різні люди. Це дуже, бо перший представник не дуже розумово розвинутої людини, якою дуже легко маніпулювати, оперувати, він буде кричати, він буде кидатися, він буде обзивати, він буде вважати будь-яку платформу чи ще щось за абсолют. Абсолютно не здатний на самокритику, абсолютно не здатний на періодичну переоцінку того, що він вважає цінностями. Це така людина, вона розумова, ну, дуже слабко розвинута. А другий тип людини, який я назвав, це високорозвинута, високоорганізована людина. І казати, що якщо ти свобода, то ти вже все, на тобі хрест можна ставити, це профайлинг. І це річ, яка дуже ганебна. Ви ж не підійдете на відпочинку до чиєїсь дитини за спини і не гаркнете йому на вухо, злякавши цим дитину, правильно? Ви ж це не зробите, це вважається ганебним. Так от профайлинг вважається таким же ганебним в сучасному суспільстві. Вас цьому ніхто ніколи не вчив, ну добре, я вам це поясню. Це вважається ганебним. Це некрасиво. Тобто спочатку треба людину дізнатися, познайомитися, потім, тільки потім робити висновки, а не казати, о, це стажбаївської секти, чи це свободи, ой, він там з національних дружин, все з ним зрозуміло, ой, він там Вуда Яроша, все, він такий же зрадник, чи ще щось. Це профайлинг, це неправильно. І таких стереотипів, які не просто прищеплені, а вони здобули масовості і вважаються новими стандартами етики. В Україні їх дуже багато. Нічого поганого люди в цьому не бачать. І це є проблема. Бо тоді ці люди деградують до рівня божевільних, а божевільними людьми дуже легко керувати. Божевільних людей можна показати таблетку або шприца, і вони від тебе побіжуть, бо вони цього бояться. Або їм можна показати якусь конфетку, якусь там, не знаю, смаколика, і вони всі побіжуть до тебе, бо вони, в них примітивно дуже, вони не розуміють, вони не здатні зрозуміти, що за цим смаколиком далі може бути, а чому це ні з того, ні з цього запропонували смаколик, розумієте? В них цього вже немає, в них це вбито або ніколи не було. І тим, хто вас грабує, а вони дуже розумні люди, якщо хтось хоче сказати, що там ці Геращенки, Пашинські, Порошенки, Авакови, це просто дурні, яким вдалося там дорватися до корита, і вони там, я з цим не погоджуюсь.
це дуже розумні люди, які постійно шифрують, комбінують, постійно прораховують, яким чином їм протриматися біля цього джерела доходу якомога довше. Вони постійно це роблять. І для того, щоб їх перемогти, нам треба бути для початку розумнішими за них. Для початку розумнішими, тобто рівень школяра 3-4 класу української школи, вибачте, не підходить. По-друге, нам треба створити власну, нову, чисту систему. Бо системою одинаки ніколи не переможуть. Систему можна підігнути в деякий момент натовпом. Натовпом систему можна зробити, якби, пошкодження тимчасове. Но система має високу самоорганізацію. Системним людям, які туди прийшли, і повторюю, там дуже багато розумних людей, їм не треба навіть віддавати наказ. Вони самоорганізовуються. Коли ви подивитеся на прояви кругової поруки в правоохоронних органах, ви побачите, що там не треба їм очікувати якоїсь вказівки, щось саботувати, щось приховати, щось там. Вони самі все це дуже добре розуміють, бо в них розумовий розвиток є, вони відчувають себе частиною цієї системи, і в них ця кругова порука розвинута в найкращому вигляді. Найкращому. Їм не треба чекати комунікації якісь, щоб щось зробити. Вони проявляють ініціативу на місці тим, що не пускають вас в кабінет, тим, що не показують вам якісь матеріали, тим, що обмуражуються, коли ви до них звертаєтеся. Це їм на це вказівки не треба. Вони прекрасно самоорганізуються в цьому. І подивіться тепер на нас. Подивіться на наші лави. Да? Я маю на увазі тих людей, які намагаються щось змінити в Україні. Дурний та ще дурніше. Дурний та ще дурніше. Іншої оцінки в мене немає. І оці ми, тобто дурний та ще дурніше, не маючи ніякої організації, вишколу, системи, мережі комунікацій, ми хочемо впоратися з цією владою, як люди, які лінуються працювати, вивчати, самовдосконалюватися та своє его засовувати собі у сраку, яким чином тоді вони збираються щось зробити? Легким шляхом. Працювати ж треба. Треба ж важко це все випрацьовувати. Треба ж будувати відносини між членами організації. Треба ж розбудовувати якусь дисципліновану армію, якщо на то пішло, да? Народних, справжніх народних захисників, справжніх лобістів народної волі. Ну це важка праця. Це системна, важка і неодноденна праця. Це дуже важко. Дитинці, якій 10 років, 9 років, їй це дуже важко. Вона цим позаймається годинку, півтори, а потім вона все кидає і хочеться вже мультики подивитися. Розумієте? І це такого рівня у нас дуже багато людей. І тоді вони що намагаються зробити? Тоді вони намагаються зробити це легким шляхом. Ми зберемося на площі, ми оголосимо імпічмент, ми себе проголосимо Верховною Радою, чи там Верховним Органом. Ось в мене в руках булава, оце отак народ станеться. Ні, шановні дітки, це легкий шлях, ви нічого цим не доб'єтеся. Найкращому випадку, якщо ніякому там молодому поліцейському не розіб'ють голову, або молодому активісту не розіб'ють голову, то в найкращому випадку ви, як сказав Зорян Шкіряк, чи хто там сказав, зберетеся, повиняєте та розійдетеся. І все. Тому що ви лінуєтесь. Перше, ви не звикли до роботи. Друге, у вас немає навичок сучасної корпоративної етики. Третє. Тобто це вам заважає навіть спілкуватися. Ви не можете одне до одного донести простий меседж. Бо ви в ньому, коли хтось з вас є генератором цього меседжа, друга людина, замість того, щоб прийняти та адекватно сприйняти цей меседж, обробити його та дати адекватну відповідь, в цьому меседжі починає вишукувати, а де там він на мене щось сказав.
нього на це увага. Ну, як шизофреніка, ну, ідіота, який в цій палаті номер 6. Він не меседж сприймає, а він в цьому меседжі вишукає, хто там на ваше его, не дай Боже, батона покрушив. У нього вся енергія йде на це. І коли там нічого нема, але його хвороблива уява щось там вже придумала, назад іде неадекватна відповідь, що є запорукою якісної комунікації. А у відповідь іде образа. І та людина, яка дала меседж, може щирими відчуттями, назад отримує образу, ну перше, що вона робить, там навіть не треба шукати, де батон на его покрошили. Ось на ваше его наступили вже чоботом. І він дає обратку, і це у вас називається комунікація. Це тому, що у вас немає уяви про сучасні корпоративні етичні стандарти. Кредит довіри, повага елементарна. Десь те, що тобі здається образливим, спочатку розібратися, напряму спитати людину. Ти мене ображаєш цим? Що ти, от що ти цим намагаєшся? Цього немає. Одразу відповідь. Чому? Тому що з вас зробили дикунів, і ваш розумовий розвиток притримали на рівні 10-річної, там, 8-річної або 5-річної навіть дитини. У вас немає цього. І останнє, у вас немає за всього цього, перших трьох проблем, у вас немає security на вашому підприємстві. У вас немає за цього ніяких організованих загонів. Коли вас починають як скот в 21 сторіччі, як аборигенів якоїсь екваторіальної Африки, коли туди прийшли колонізатори з вогнепальною зброєю, з кулеметами Максим, да, з якимись чотирьохкольосними тілешками, які на паливі їздять без коней. Коли вони туди прийшли, вони їх знищували як скот. Вас в 21 сторіччі знищують як скот, тому що ви ледащі, ви не готуєтесь ні до чого. Ви хочете взяти, зібратися якимсь натовпом не дуже розумово розвинутих людей, змінити країну. Або створити новий уряд дуже розумних людей, з дурнів. З дурнів ви хочете зробити уряд розумних людей. Так не буває. Це дуже приємно, мріється про це, але так не буває. І нічого з цього не вийде. В крайньому випадку покладете 150-200 тисячу найкращих, найвідчайдушніших синів та доньок, зробите вмятинку в цій системі, і ця система дуже швидко цю вмятинку, як на крилі автомобіля, виріхтує, зашпаклює, знову покрасить, і все буде по-старому. Тому що ви ледащі, ви не хочете працювати, ви хочете все мати, не працюючи. Так не буває. Вивчайте, будь ласка, рух Адольфа Гітлера. Вивчайте, будь ласка, яким чином Адольф Гітлер та його прибічники прийшли до влади і, до речі, витягнули свою власну країну з помийної ями. Це друге питання, що він виявився дуже азартним гравцем і поліз в якісь світові війни. Якщо б він цього не робив, Адольф Гітлер навіть сьогодні був би дуже позитивним персонажем на кшталт того, що в Сінгапурі, що витягнув Сінгапур з ями. І методи дуже сильно не відрізнялися, до речі. Вивчіть, як більшовики боролися за владу роками, на що вони ставили акценти, які величайші в них були протиріччя, як вони розколювалися на фракції, як вони між собою лаялися, як вони потім знову сходилися разом, коли треба було зробити ту ж саму революцію, як вони після цього знову починали одне одного зачищати. Вивчіть це дуже-дуже багато. Багато чого треба вивчити. Пані Наталя Шепеля. Цар може бути від санскритського слова чар'я, тобто людина справедливого путі. Не придумуйте маячні. Цар іде від слова Цезар. Так же, як і Кінг, так же, як і хто там в Німеччині, як він називався. Це все прийшло з одного. Бо Цезарем називався той же імператор в Константинополі. І саме звідти це все пішло. Не придумуйте. Як починаєте цю кулібінщину займатися, не придумуйте. Ідіть в школу і вчіться, а не придумуйте, як маленькі дітки, які в школу ходити не хочуть, і починають, ну, пустоту цю ж треба чимось заміняти. Не придумуйте. О. Які перспективи нашого руху? Конкретно давайте тепер. По-перше, зараз готується страшенний чорний список людей, які не заслуговують довіри.
В цьому списку потраплять і справжні провокатори від влади. В цей список потраплять корисні ідіоти для провокаторів від влади. В цей список потраплять люди з 5-річним або 8-річним розвитком розуму, які своїми діями, ідіотськими запитаннями, ідіотськими вкидами всіх відволікають, і люди витрачають колосальну кількість часу та енергії на те, щоб навіть обговорити їх вкид. Ми зараз готуємо лист цих людей. Цей лист буде опубліковано, і я буду рекомендувати всім учасникам руху від цих людей триматися подалі. Блокуйте. Моє особисте бачення – блокуйте своє спілкування з цими людьми. Ці люди не повинні бачити або чути ваші слова, ваше відео. Ці люди повинні і шкіри вилазити, щоб намагатися десь на Ютубі знайти якесь відео чи що, що ви кажете. Хай вони працюють, хай вони витрачають свою енергію на ніщо, тому що їх енергія і так іде на ніщо. Но нам треба не вестися на це. Перестаньте одне одному надсилати посилання на деяких особистостях, в яких вони обливають брудом вас, або рух, або мене, або ще якось. Це повинно вам бути нецікаво, якщо ви переходите на новий розумовий розвиток. Основна маса людей, з якими ми вимушені працювати, це ви і я в якоїсь там якби категорії, і ще хтось. Це люди, яким треба самовдосконалюватися. Це люди, які є в полоні цих стереотипів. Тому давайте самовдосконалюватися. Ми повинні перейти на наступний розумовий рівень. Повний ігнор до цих людей. Список буде підготовлено, я його опублікую, його буде поширено по всім джерелам. Туди попадуть, повторюю ще раз, і явні шпигуни, винюхувачі, які намагаються щось винюхувати, вони можуть поводити себе дуже-дуже тихо і буквально там пару коментарів, але аналітична служба у нас працює і за кордоном, і в Україні. Ми все це зараз, і слава Богу, що так сталося, цей політичний скандал, він проявив, повилазили, як то кажуть усі. Це давайте з цього будемо мати якусь користь. Моя рекомендація, цих людей собі ці списки якби зберегти. Хай вони розказують про 37-й рік, про Сталінщину, про Берію, що завгодно. Вони, в них нічого більш в мізках нема, окрім історії СРСР, яку їм викладали в радянських школах. В них більше там нічого нема. Розумієте? Це нормальна практика, це практика очищення. На військову базу ти не попадеш, якщо ти щось погане кажеш про те, що ти не повинен, взагалі це не чіпляє. Да? Якщо в тебе якісь злочини були, або ти не надійна людина, на військову базу американську ти не попадеш взагалі. Тебе туди просто через воріта не пустять. Розумієте? І це, ну, ніхто ж не вважає це, що за щось це неправильно, мої права, це не демократично, чи ще щось. Те ж саме повинно бути в нашій організації. Я буду дуже сильно рекомендувати всім позбавитися будь-якого спілкування з цими людьми, насамперед тим, щоб блокувати себе, захищати себе. Захищайте себе цим бар'єром, який дозволяє той же Фейсбук навколо себе розбудувати проти таких людей. Вони вас відволікають, вони вас тягнуть на свій розумовий рівень, на котрому вони залишилися і не збираються еволюціонувати. Зрозуміло так? Вони не збираються ставати краще. Вони не збираються займатися самокритикою, самооцінкою. Вони не збираються робити регулярну ревізію своїх поглядів. Вони не збираються самокритично там, чи ну якось бачити, як то кажуть, в чужому оці там він бачить колоду, да, а в своєму того не помічає. Вони не збираються цим займатися. Вони збираються тільки сваритися. Вони збираються тільки вас відволікати або щось у вас винюхувати для можновладців. Для олігархів. Купа з них працює на олігархів за якісь там копійки. І вони винюхують у вас. А що там в Русі? А що там те? А де командир призначили? А що там так змінилося? Як можна це розкачати? Як можна те зробити? Будь ласка. Позбавляйтесь будь-якого спілкування з цими людьми. Нам треба рухатися далі. Це вже болото. От в чому був справжній удар? В тому, що це болото відволікло і затягнуло нас від якоїсь корисної діяльності. Дуже надовго. Це перше.
Друге, я зараз звертаюся до усіх легіонерів та учасників так званого Ташбаївського руху. Я звертаюся зараз до вас з офіційним зверненням. Якщо ви в діях Івана Бубенчика, Юрія Бубенчика, Тетяни Дашкевич, Наталі Мобіло та інших, які навколо них, не бачите абсолютно нічого неправильного, якщо ваша шкала цінностей дозволяє, щоб це відбувалося, якщо ви це пояснюєте тим, що якби людина була там героєм, тому йому можна, те, що те ж саме робив, наприклад, той же Янукович своїми сім'єю або Порошенко зараз робить, якщо ви вважаєте за вашими словами деяких, що це не Бубенчик винен, а це Ташбаєв його зняв, тобто ви ще живете в якомусь цьому сталіністському, порошенковському світі, де пішов Гройсман там чи Порошенко, когось просто зняв. Я вам пропоную, не відкладаючи надовго, не відкладаючи в довгий ящик, як то кажуть, зараз заявити про свій вихід з організації. Не тому, що ви повинні мені як фюреру якусь вірність, ні. А тому, що у вас розмиті етичні стандарти, і вам спочатку до того, як ви будете членом організації, а особливо легіонерам Української національної армії, вам треба привести в порядок свою шкалу етичних та моральних цінностей. У вас присутні подвійні стандарти, ви заплющуєте очі на факти того, що людям передавалися гроші, і ці гроші на рахунки не потрапляли, ви заплющуєте свої очі на факти того, що людям пропонувалося неодноразово навести порядок з цим. Ви заплющуєте очі на те, що люди замість того, щоб працювати в команді, сиділи і шифрували, хто там кого за себе видає, за кого себе видає і хто є чим проєктом. І це доказано. І це слів самих же людей. Ви заплющуєте очі на багато того, що наш кодекс честі та високі стандарти, які ми оголосили, абсолютно не сприймає. Тому вам не місто, не місце в наших лавах і особливо в лавах легіонерів Української національної армії, вже не кажучи про менеджерський склад. Я зараз звертаюся до керівництва 5-го легіону штабом в Харкові. Командиру групи Вадиму М'якотіну я пропоную очікувати заяву або вербальну, усну, або письмову на вихід з організації тієї людини, яка на зборах розказувала про те, що це не Бубенчик винуватий, а це Ташбаєв його зняв. Цій людині в наших лавах робити нема чого. Чого? Тому що в наших лавах повинні бути розумні люди, які сприймають інформацію адекватно, які, якщо щось не знають, зв'язуються зі своїми побратимами напряму і запитують питання для того, щоб зробити кларифікацію своєму розумінні ситуації і прийти до адекватних висновків. Нам не треба командири, які, коли люди підуть ризикувати життям, а вони будуть замість того, щоб сприймати, яка чітко йде інформація з місця події, вони будуть щось своє вигадувати, вони будуть якісь свої власні версії придумувати і, керуючись цими версіями, звісно, зроблять неправильне рішення. Нам цього не треба, ми цього дозволити собі не можемо. Вадим М'якотін, будь ласка, наведи порядок в своєму оточенні і підтягуйся до праці, яка відбувається в тому ж другому та першому легіонах. Я знаю, що ти людина рішуча, я знаю, що ти людина серйозна, я знаю, що ти людина не слів, а дії, і я тобі пропоную, не насаджуй подвійні стандарти, не дивись на них якби не пильно, тому що далі це закінчиться дуже великими потрясіннями та скандалами. Це повинно викорінюватися одразу. Людей, які ходять і придумують свої власні версії того, що сталося, їм немає чого робити, тому що в них або не вистачає розумових здібностей, або
але чи також недостатньо в них етичних, планки етичних стандартів. Ці люди вважають за нормальним, якщо хтось там за те, що він, наприклад, обороняв Україну, пішов та зняв чугунні ворота та додому собі повіз, бо він же захисник народу України, йому якби положено, да, там, чи як. Це всі ці діла не пройдуть. Цього не буде. Тому, будь ласка, повторюю ще раз. Хто вважає Ташбаєва фюрером? Хто вважає, що Ташбаєв зняв Бубенчика? Хто вважає, що суд над Бубенчиком нічого не довів, закриваючи очі на те, що ніякого суду не було, ніхто не збирався нічого доводити, а було лише з'ясування обставин того, як водій маршрутки закрив двері перед обличчям ветерана АТО. В тому прикладі я це пояснював. За це не можна судити. Може, там щось вскрилося таке, що вже має, якби, на межі кримінального злочину. Ну, то вже інша справа, і я цим займатися не буду. Цим повинні займатися потерпілі, якщо такі є. Зрозуміло. Хто так вважає, будь ласка, складайте свої повноваження, в кої вони ще є. Будь ласка, пишіть заяви, або усно заявляйте, або пишіть на сторінках Фейсбуку, що ви виходите з цього руху. Будьте скільки завгодно невдоволені, будьте скільки завгодно там можете розказувати про мене негарні речі. Я абсолютно спокійно до цього відношусь, ви маєте право на свою думку. Але вам не місце. Чому? Тому що ваші кваліфікаційні здібності недостатні. Недостатні. Якщо в такій досить нескладній ситуації, де було виведено на загал, на прозорість, на те, щоб будь-яка людина могла зайти і ознайомитися з усіма матеріалами цього скандалу, ви не змогли, не здатні були зробити логічних висновків, то у вас або відсутня логіка, або у вас немає нульової толерантності до брехні. Ви сприймаєте брехню як частину нормально, абсолютно здорову свого життя, життя навколо вас. Вам нема чого в нашій організації робити, бо наша організація буде сильна і монолітна за рахунок правди. А якщо правда не входить в ваші плани, а лише красиві гасла правда, да, то вам не місце. Багато людей якось приймало дуже спокійно наші гасла про те, що у нас нульова толерантність до брехні, що у нас нульова толерантність до негарних вчинків, бо всі вважали це красивими словами. Після подій з Бубенчиком, коли організація взяла і просто собі відрубала праву руку, а я по-іншому це не бачу, бо стільки, скільки ми виклали зусиль, зробили президентство Івана Бубенчика першим пріоритетом, зупинили будь-яку фактично прийом грошей, і все йшло тільки на перемогу цієї людини, бо ми в цій людині побачили інструмент того, як зменшити ризики кровопролиття, зменшити ризики довгої, тривалої, конспіративної роботи. І ми все на це поклали. Я інакше, як відрубання правої руки, це не бачу. Но в праву руку нас вжалила змія, і отрута по крові, по венам вже йшла до серця. Для того, щоб зберегти організацію, для того, щоб врятувати ідею, цю праву руку треба було відрубати. І це саме це сталося. Хто це бачить по-іншому, вам треба йти, я вважаю, і трохи своїм світоглядом, своїми стандартами, своїм сприйняттям інформації, яка, повторюю, була викладена абсолютно вся. Нічого не було приховано. Хоча б з цього треба було зробити якісь висновки. Сталася безпрецедентна ситуація слухань. Перший раз в українському політикуму за останні 27 років. Сталася безпрецедентна подія, коли зробила політична партія, рух або організація абсолютно прозорі слухання з однаковими можливостями для обох людей, задіяних в цьому конфлікті. І ви на це заплющуєте очі, і ви лише бачите якісь виправдовування, то виправдовувань вам немає. Вам нема чого робити в цій організації. Є багато організацій, які толерують брехню і нечесність. Наприклад, є радикальна партія Ляшка, де можна 100 тисяч там
доларів чи гривень взяти на начебто на партію, але насправді всі ж розуміють, що це була, ну, що це був хабар. Є інші партії, яких до цього все всі нормально відносяться. Бо якщо вкрав вже більше мільйона доларів, то це вже погано. А якщо ти вкрав менше мільйона доларів, то це якби не так вже і погано. Це можна толерувати. У цих людей свої, якби, шкали цих етичних координат. Будь ласка, йдіть до цих людей. Вас ніхто не тримає. Зарплати тут ніхто не дає, бенефітів тут абсолютно ніяких нема. Тут треба не давати, тобто не брати, а давати. Всі активісти, всі, хто в нашому руху задіяний, і ви багато з таких опортуністів не можуть ніяк зрозуміти. Ми сюди зібралися не для того, щоб брати. Ми зібралися для того, щоб давати, давати одне одному, давати руху, давати українському народу. Зрозуміло, да? І ще раз повторюю, тих, хто, наприклад, вважає, що закордонні частини або благодійні фонди будуть когось одягати, обувати на якісь вишколи. Бо я і таку інформацію побачив, і навіть прислали якісь розміри, там, які берці повинні бути, яка форма повинна бути. Закордонні частини, політика буде така, і тільки така. Закордонні частини можуть частково вам допомогти. Наприклад, зараз... зразок форми щоденної, ну не така форма, в якій вчитель може зайти в клас студентів, а така більш вулична, ту, що пропонував Юрій Заболотний, і там Дмитро Шевченко вже придбав комплект, і я подивився приблизно, скільки це коштує. Ці комплекти форми, шановні легіонери, ви будете так, як в морській піхоті Сполучених Штатів Америки, або в армії Сполучених Штатів Америки, або в військово-морських силах Сполучених Штатів Америки, ви будете це все мати за свій власний кошт. Ніхто вас вдягати не буде. Вам треба берці, значить треба піти і заробити гроші на ці берці. Вам треба те, піти і заробити гроші. Не можете вдома заробити, світ відкритий. Без віз є. Можна поїхати, домовитися, попрацювати місяць, попрацювати два місяці, повернутися, заробити собі на форму та ще й на щось. Це перше. По-друге, тим, хто задіяний настільки активно, що не може виїжджати і справді або десь заробити, ми будемо допомагати. Ну, ми не будемо купляти цю форму. Повторюю, якщо форма коштує 250 доларів, як в тому випадку, наприклад, це і берці, це і одежа, це, ну, від нас ви отримуєте шеврони, наприклад, вам не треба на них тратитися, то якщо воно коштує 250 доларів, то 100 доларів ви повинні знайти. Або 2,5, там, 2600 гривнями. Ви повинні ці гроші знайти. А коли вам вже не вистачає, тоді закордонні частини та діаспора вам допоможе. Не буде халяви, до якої привчили, і яка є дуже ганебною і неправильною. Халяви ніякої не буде, бо багато захисників України, як я побачив на власні очі, за останні роки випрацювало тенденцію, що їм хтось щось повинен. І хтось десь повинен рачки там повзати, вкалувати, як нігер на плантаціях рабовласницької Америки, да? І їм щось надавати. Якийсь пишуть, ви краще прицел якийсь купіть, ви краще те, ми розберемося, кому що купляти. Купляли і прицели, і біноклі, і дальноміри, і все. А де відвоювана територія? Нема відвоюваної території. Де відновлена суверенність територіальної держави? Немає. Значить, причина не в біноклях і не в прицілах. Причина в чомусь іншому. Ми вміємо розставляти правильно пріоритети. Глобальна сила українська. І ми вчимо цьому тих, хто хоче цьому навчитися. Тих, хто цьому вчитися не хоче. Тих, хто чекає халяви, що вам закуплять, вас вдягнуть, а ви там підете на полігоні, побігаєте, і ви вже там страшенні захисники України. Так відносини будуватися між українцями за кордоном та легіонерами УНА не будуть. Це є глибоко хибне направлення. Воно буде знищено на самому початку. Ви хочете форму, ви повинні інвестувати в цю форму. Хто повністю, в особливих випадках, повторюю, ми допоможемо. До половини того, що ця форма коштує, ми цим допоможемо. Но не більше, ніж 50% того, що ця форма коштує.
Тому що у вас повинна бути відповідальність власна і dedication, присвячення себе цієї справи, а не ви мені купіть, ви мені забезпечте, ви мені зробіть, а я вийду булавою махну там чи ще щось. Такого не буде. Це глибоко хибне, неправильне і такого не буде. Що ще я хотів сказати? На цьому в мене все. Я хочу підсумувати, що ця прокламація, яка на 18 число, я вважаю, що її складали якісь маленькі дітки. Я, ну, здорові люди, дорослі люди це таке написати не можуть. Купа заяв безнаслідкових, яких ніяких наслідків мати не будуть. І що ще? Лави наші чистимо. Лист людей, з якими ми рекомендуємо не спілкуватися, не відволікатися, взагалі не мати ніякої справи, готується. Він буде рекомендаційним листом. Це ніякі не розстрільні списки, але пам'ятайте, що в цей лист ми не будемо конкретно кожну особу обговорювати, але всі, хто попаде в цей лист, і хтось може навіть помилково попасти в цей лист, але за своєї поведінки. В цьому листі будуть і справжні агенти, і провокатори, і корисні ідіоти, і ті, хто... намагаючись, як то вони кажуть, мати свою власну думку або шукати правду, заважають нашому руху вперед. Це другий пункт підсумків. І третій пункт підсумків. Хто має подвійні стандарти, хто виправдовує часткову брехню, часткову якусь нечесну поведінку, будь ласка, залишайте наші лави. Поки що церемонії присяги не було. Бо після церемонії присяги у нас буде жорстка військова дисципліна. Хто це не розуміє? Багато людей звикли до розгильдяйства, до безкарності, до всієї цієї оцеї слизоти, слимоти. Цього не буде. Тому повторюю. До присяги будуть допускатися люди поіменно. Всі будуть, кожне, проходити фінальну перевірку. Я буду знайомитися з файлом, з профайлом, з резюме людини. Власно, все буде проходити через мене. Не буде жодна людина допущена до присяги, яка не пройшла фінальну перевірку, щоб я не ознайомився з його файлом. Тому, будь ласка, ті, хто вважає, що нічого страшного такого бубенчик не зробив, або ніякого суду не було, і все це інше, будь ласка, видаляйтесь, залишайте, не шукайте опортуніті, не будьте опортуністами, не шукайте якоїсь можливості щось зробити на халяву в цьому русі. Не буде ніякої халяви. Ніхто вас не буде годувати за народні гроші, ніхто вас не буде вдягати за народні гроші. Нічого цього не буде. Це організація розумних людей, а розумні люди насамперед самодостатні. Ця організація фінансується з членських внесків. Вам треба щомісячно сплачувати внески на вашу діяльність. Та плюс, якщо ви легіонер, ще придбати собі форму, як це робить військовий Сполучених Штатів Америки, а не ця комуністична халява, де вас вдягнули і послали на смерть під танки вмирати там з цими беззбройними. Цього не буде. Від цього совка, будь ласка, видаляйтесь. Вам подобається совок, його різновиди, подвійні стандарти, низькі етичні норми. Видаляйтесь з організації. Тому що це закінчиться тим, що все одно ми вичислимо ваше вподобання. І тоді буде з більш великим гурткотом. Ви будете з цієї організації вилітати. Дисципліна відносно чистоти лав буде... не знаю, гітлерівська, сталінська, як завгодно називайте, мені до спини, як ви це будете називати, бо це забезпечить силу організації. Тому видаляйтесь зараз, якщо ви відчуваєте, третій і останній раз попереджаю, якщо ви відчуваєте, що це нормально, там щось трошки, з кишені в кишеньку, на якийсь другий рахуночок, отут... Принтер купили лохи з Америки. Оцей принтер ми зараз візьмемо і кудись відвеземо, да, пані Андрієва?
Принтер будемо забирати з руками. Хочеться ходити озиратися по вулицям? Ну, ходіть, озирайтеся. За якусь, я не знаю, за якусь. Для мене це взагалі копійки якісь. Я не розумію цих людей. Хочете жити в страху? Живіть в страху, якщо вам подобається. Хочете в організації пролізти кудись далі, щоб далі шпигунити або саботувати? Ми вас вичислимо. Ми вас вичислимо. У нас багато всяких засобів. І вам будуть і ініціативи пропонуватися. І ми будемо моніторити, як ви ці ініціативи запроваджуєте. І будуть спеціальні дезінформації розсилатися, щоб подивитися, хто саме є стукач. І у нас стільки засобів, ви собі не уявляєте. І все це буде запроваджуватися. Ми постійно будемо робити моніторинг і переоцінку. І ця організація буде розбудована, і вона буде могутньою, тому що вона буде собі включати насамперед розумних людей, людей честі, людей совісті, і вона буде склеєна правдою. Тому самі думайте, чи ви хоч якесь відношення до цих людей маєте. На цьому я думаю, що все закінчено. Коментувати, як я це розказую, будь ласка, пані Лариса, не треба. Бо ці дріб'язки, з цих дріб'язків складається дуже важливе. І якщо ви можете зробити це краще за мене, будь ласка, робіть. Тому що наголошую і повторюю ще раз, і нагадую, що будь-які ініціативи в нашому русі не приймаються лише тоді, коли ви готові їх запровадити та очолити і нести відповідальність за їх ефективність. Розказувати, як треба вести етери, не приймається. Розказувати, як треба розбудовувати організацію, не приймається. Розказувати, як треба там звертатися до якихось західних політиків, щоб вони вже зробили якесь таке серйозне попередження. Не треба. Ідіть і звертайтеся. Ідіть і самі це все робіть. Хочете в лавах організації? Будь ласка. Но ви повинні очолити. Очолити ту пропозицію, яку ви виносите. Якщо ви просто лускаєте насіння і розказуєте всім, як треба що робити, ваші поради рівні нулю, і вони не приймаються. І потім на це ображатися і ходити розказувати, як ніхто вас не чує, тільки самі себе чують, така от секта, бо я ж такий розумний, а мене ж ніхто не чує, ніхто не сприймає мій розум такого всесвітнього масштабу. Не треба, будь ласка, ці всі поради можете написати собі на бумажці і запхнути собі в дупу. Чому? Тому що ви радите те, за що ви не готові особисто відповідати. У нас персональна особиста відповідальність за роботу, за сектор своєї роботи, за наслідки своєї роботи. Інакше нічого не буде. Дякую за увагу. Чому прапор Америки на кепці, пан Дмитро? Тому що я є американцем, я мешкаю в Америці і я є контрактором Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Ще питання є? Сподіваюся, що нема. Швидко, якщо в кого якісь питання, я можу відповісти. Давайте на це виділимо 10-15, може максимум 20 хвилин. Прапор на кепці відповів, да? Що ще цікавить? Імператор Австрійської імперії, я не провокатор. Не знаю, пан імператор Австрійської імперії, ви своє обличчя не показуєте, ви своє ім'я не демонструєте, і ви не чуєте, що вам кажуть про ресурс Mumble, де люди повинні реєструватися, світити своє ім'я, прізвище, своє місце знаходження. І коли вам кажуть, що на що ви пропонуєте цей ФСБУшний ресурс, ви починаєте ігнорувати такі запитання, не даєте на них абсолютно ніяких відповідей і продовжуєте змушувати, примушувати, капати на мізки з метою того, щоб хтось пішов на цей ресурс і ще й привів з собою, якщо це популярна людина, щоб він ще привів з собою купу інших людей, які дуже легко всіх переписати, поставити на облік і все таке інше. І в чому там
Mumble набагато краще, ніж інші системи. Я не бачу, тому я в цьому бачу. Я не бачу вашого прізвища, пан імператор. А, не австрійської, а арійської імперії. Ну, що я можу зробити? Коли ви обличчя своє публікуєте, ім'я, і, тобто будете вести відповідальність за свої слова і вчинки, тоді може я тільки прислухаюсь, що ви там будете казати. А тепер ви вирішили, що ви більше не будете цього робити. А чого ви до цього не вирішили? Чому, коли я вам сказав, на що ви мене запрошуєте на ресурс спецслужб, який цей матрій з пертістю барана продовжує просовувати, і всіх цих людей продовжують на облік ставити, на що ви мені це пропонуєте? Ви повністю проігнорували відповідь і сказали, ось такого-то числа, в такий-то час прийдіть, бо там буде щось обговорюватися. Та задовбали ви своїми обговорюваннями. Обговорюваннями. Може язики повідрізати? Та пальці укоротити, щоб на клавіатурі написали, то може тоді ви культяпами почнете щось корисне робити. Ну я вже не знаю, вибачте за такий чорний гумор, ну я вже не знаю, що сказати. Хто вас навчив взагалі спілкуватися? Я не знаю, що б я тим людям зробив би. Бо ви ці спілкування, я не знаю, що ви перетворили його. Пані Свята Нужна, яка, мабуть, не бачить цей етер, ви будете мені надсилати знову ці алгоритми, як прийти до перемоги, і по два рази, і по три рази ви знову потрапите в бан, тому що мені не треба це робити. Чимало розмови з Семенченком щодо президентства? Ні, не мав я такої розмови з Семенченком щодо президентства. Семенченка я ніколи не розмовляв. Останні рази спілкувався з Семенченком, я не знаю, може 3-4 місяці тому. Він зайнятий своїми справами, він займається своїм підрозділом, як я розумію, проходять вишкіл. Я так розумію, вони за кордоном, частина людей, щоб їх як телят в загон не ставили, не арештовували і не кидали в'язниці. І люди готуються до дій. В них своя тема, скажімо так, в нас своя. Вони, може, йдуть паралельно, вони можуть колись, це і відбудеться і об'єднання абсолютно зусиль, і координація може дії, але на даний момент ситуація така. Я вважаю, що треба людей спочатку підготувати. Що з безсмертним? Нічого. Безсмертний виправдовує кучмізм. Так що з безсмертним, я думаю, ми поставили жирну крапку. За кого голосувати на виборах? Пані Анна Вовк, я не знаю. Я не знаю. Ми будемо ще розглядати, але до кінця листопада ми повинні визначитися. З наших лав ми не встигаємо нікого зробити відомим, розкрутити. У нас, якби в травні хоча б вибори були, вони будуть в березні, ми не встигаємо. Ми просто витратимо купу енергії і коштів, і все, що завгодно, і не зможемо це зробити. Залишається або нічого не робити, а все одно всі люди повинні йти голосувати, якби, або обрати когось з більш-менш прохідних, до яких навіть і безсмертний Кошулінський не потрапляють. Не знаю. У мене вже з'явилося бажання навіть поспілкуватися з Зеленським, як це не дико звучить. Ну, слухайте, президент Рейган теж був комедіан. Не треба тільки мені розказувати про Коломойського там і про цю мафію міжнародну і всі ці діла. Я вас прошу. Яка ваша позиція по Акіму та Гутману? Вони постійно показують вагання, де вони. Акім Сергій Акімов і Гутман Дмитро. Вони є типовими представниками молодого покоління України, яке свідомість котрого було отруєно. Вони розуміють, де, що таке, ну, правильно, а що таке неправильно, тільки в екстримах. Коли ж ситуація більш складна, їм дуже важко розібратися. Але це люди, які, я впевнений з тим, що з часом вони розберуться, просто їм треба більше часу. Їм дуже-дуже заважають саме ті нав'язані штучно стереотипи, які фактично будь-якого представника українського суспільства є. Тобто, ой, треба ж об'єднуватися, треба ж не лаятися, треба ж один одному, ой, людина ж була героєм, а як же так, а як же таке може бути? Ну, всяке може бути. Зеленський – непоганий перехідний варіант. З людиною треба поспілкуватися. По Зеленському я одразу кажу, що їх політика відносно російської мови, я її не розділяю, але я розумію, що як люди, що у мене, як люди, які на цьому заробляють гроші,
якщо вони зроблять принциповий крок і відмовляться від російської мови, вони втратять, я думаю, 60, може, відсотків своїх доходів, що для них є, можливо, навіть нищівним для їхнього шоу. Тому, як шоумена, я його розумію, як патріота України, я його не розумію. Вакарчук, наприклад, той же Вакарчук, який теж там пов'язує, що він там і Пінчука проєкт, і Порошенка проєкт, і кого завгодно, Вакарчук зробив досить принципово. Вакарчук відмовився від дуже великих грошей. Пояснюю, що Океан Ельзи в Росії до цих подій був однією з найпопулярніших груп взагалі на російській, якби, цьому середовищі. Однією з найпопулярніших груп. Вони там мають купу фанатів, вони і зараз мають купу фанатів, і вони від всього цього відмовилися. Це принципіальний вчинок, на мою думку. Ну, таке. А, пан Борис Верченко, будь ласка, не треба мене, щоб Бог мене зберіг Зеленським і Вакарчуком. Я думаю про те, як змінити цю країну, а не як потонути в балачках безкінечних, які всі гандони, які всі погані, а ми от такі хороші, і давайте далі сидіти голою сракою на купі гною, і воно воняє, і оце ми візьмемо цього гною і в когось ще там кинемо, да, і от вони теж будуть воняти, як ми воняємо. Мене це не цікавить. Мене цікавить, щоб до влади прийшла людина, яка може щось змінити, якщо вона, скажімо так, з нами буде мати договір на це. Якщо вона людина честі і може стримати своє слово. Мене це цікавить, як один з інструментів для того, щоб щось змінити в країні. Є два варіанти. Є варіант, яким користувався НСДАП в Німеччині, вони через парламент це зробили. Но для того, щоб зробити це через парламент, треба роки на розбудову організації. І ви одночасно починаєте, купа починає кричати, що часу не залишилося, генофон знищують, Україна не виживе цю зиму. Ось що я чую. І коли вам кажуть, що треба роки на те, щоб розбудувати, чомусь це не сприймається. Тоді, якщо ви не хочете роками розбудовувати і зробити так, щоб більшість наших окей, штурмовиків, як завгодно їх називайте, легіонерів, зайшла в парламент і поступово взяла там більшість. І тільки тоді ми можемо змінити конституцію, закони, все змінити на більш розумне, правильне і чітке. На це треба роки. Якщо ви не хочете робити це роками, то це тоді противагу парламенту може зробити одна людина, яка може отримати посаду президента. Тому я схопився за цей, якби, момент. І зараз нам розмовляти про те, ой, кого, як, ой, той не такий, цей не такий, той такий, то теж цього нічого не буде. Я не розумію, у 4-му легіоні достатньо, вибачте, не можу прочитати, прошу писати стисло. Прошу писати стисло. 10-й раз наголошую. Пишіть стисло. Ви можете поставити чітке запитання, використовуючи 5-6 слів. Будь ласка, я вас прошу. Значить, я так розумію, що у людини проблема з 4-м легіоном. Яков Осташ, виконуючий обов'язки командира 4-го легіону. Яков Осташ, я зараз відкрито перед всіми людьми звертаюся до тебе, як до виконуючого обов'язки 4-го легіону, командира 4-го легіону штабом в Одесі. Будь ласка, налагодь прийом заяв від громадян. А не так, щоб людина зверталася і не отримала ніякої відповіді. Будь ласка, перестань постити і перепощувати якусь маячню геополітичну. Що там Руссо сказав, що там той сказав. Зосередься на виконанні своїх обов'язків і розбудові легіону. На другому національному українському конгресу буде розглянуто діяльність кожного виконуючого обов'язки командира. Щоб не було так, що ти покомандував, і на цьому все закінчилось, і ніякий ти більш не командир. Мене це буде засмучувати, тобі це буде неприємно, але таке станеться. Якщо ти будеш займатися не тим, на що тебе поставили, і на що ти погодився, і тобі дали достатньо часу, щоб ти поміркував, а потім винесе своє рішення, то так воно і станеться. Будь ласка, я не повинен бачити, що людина пише в етері, що він звертається, щоб долучитися до лав, і його ніхто не чує, не бачить. Як хочеш це зроби? Стань на перехрісті і приймай, значить, заяви прямо там.
Де, що у вас там, Дерибасовська, де там у вас найкраще? Біля Дюку стань, скажи, в цей день біля Дюку будуть прийматися заяви. Сам не можеш створити штаб, не можеш поставити очільника адекватного людських ресурсів служби. Сам став і починаєш приймати заяви. По Садовому є якісь думки? Садовим я недостатньо знайомий, мені треба поспілкуватися з людиною. Садовий є, якби, з одної сторони, це в 2014 році Самопоміч і Садовий були дуже-дуже прогресивною силою. З другої сторони, з Ганною Гопко, там я потім подивився, що сталося. Ну, Садову намагалися, як завжди, влада ця, зробити негативний імідж. Використовувала проблему з сміттям в Львові, підставляла його, замість того, щоб допомагати, як це робили б нормальні країні і нормальні якісь там інші обласні адміністрації, замість цього його топили. Треба з людиною спілкуватися і треба людину бачити відповіді на деякі запитання, його ставлення, і також вивчити історію, як він свої обіцянки виконує. Якщо така людина виконує свої обіцянки, якщо вона пообіцяє, то ця обіцянка має якусь цінність. Все, треба до цього відноситися абсолютно розумно, системно і по-сучасному, а не ой, подобається, не подобається. Ой, той кучерявенький, а той лисий. То лисий мені не подобається, а кучерявенький мені подобається. Позбавлятися від дитячого мислення треба. Садовим треба спілкуватися, значить. Не буде спілкуватися, значить не хоче людина, то й все. Второй кандидат Атімович. Не знаю, треба спитати Атімовича. Атімович зараз дуже зайнятий, я думаю, Семенченко. Стисло. Що таке 18-11-18? Що буде? Стисло – це людина в білій балаклаві з'явилася на просторах інтернету і закликає всіх справжніх патріотів 18-11-18 збиратися. І конкретно він це озвучив на повстання. На повстання, що підуть на штурм, визволять політв'язнів і все таке інше. Я не бачу умов для повстання, я не бачу серйозної підготовки для повстання. І коли до повстання готуються, то це не оголошують. Вже не кажучи про те, що, ну, може там білою балаклавою почати якось, ну, в якийсь момент її треба знімати. Коли людина збирається її знімати, я не знаю, а просто бути, ну, використовувати ці дитячі, саме дитячі почуття, відчуття українців, цю ідеалізацію будь-якого героя або ще якоїсь події, яка притаманна українцям за цією дитячою, якби, психології, можна не знімати балаклаву, да? Бо Семенченко зняв і одразу з героя перетворився в афериста. Да? А якби він продовжив всі ці роки бути в балаклаві, хто знає, як би воно було. Ну, це по-дитячому, може, людина хоче це використовувати. Я вважаю, що якщо ти заявляєш про якусь мету, ти повинен показувати, хто ти є. Це перше, тоді тобі більше довіри або недовіри. По-друге, я не знаю, як на території України можна, там, де людей, ну, територія безпреділу, там, де будь-яких очільників або хто намагається очолити національно-визвольний рух, фізично знищують, вбивають. Їх просто тупо вбивають. Саме тому я знаходжусь в Сполучених Штатах Америки, саме тому я сказав, що я можу взяти на себе таку відповідальність, ризикуючи навіть якимись відносинами з місцевим урядом чи ще чомусь. Ну, я взяв на себе цю відповідальність. Бо люди, які починають розказувати про закордонні частини, там, таємну екзек'юту, і як воно не працює, і що там повинно працювати. Будь ласка, очолюйте таємну екзек'юту, я вам цього не забороняю. Будь ласка, візьміть на себе цю відповідальність. На території України цю відповідальність взяти на себе, це означає винести собі смертний вирок. Або робити повну імітацію, або винести собі смертний вирок. Саме тому мені підозріло, що людина використовує ресурси, які дуже легко перевіряються спецслужбами України, які наполовину працюють на Росію все одно. Мені це дивно. Ну, подивимося, що 18 числа буде. Отак от стисло про 18-го. Ігор Смішко буде виставлятися на президента. Підтримайте його. Чого я повинен його підтримати? Тому що людина, яка вийшла з цієї системи, прекрасно знає, як з цією системою боротися. Порошенко вийшов з цієї системи і прекрасно знає, як з нею боротися. Повторюю, для тих, хто в танку. Порошенко вийшов з цієї системи і прекрасно знає, як з нею боротися. І саме це він пропонував під час своєї виборчої кампанії. Коли ж він отримав золотий унітаз,
його боротьба на цьому закінчилася. У вас які гарантії, що пан Ігор Смішко, який зараз ауткест, тобто його відсунули від наближення будь-якого до золотого унітазу, який у вас гарантія, що коли він сядеться на цей золотий унітаз, він продовжить свою так звану боротьбу? У мене гарантій таких нема. Чому ви пропонуєте мені тоді йти за цю людину там, ну, оголошувати свою підтримку? Я поспілкуюсь з паном Ігорем Смішко, я ознайомлюсь ще детальніше, я знаю біографію, але ще детальніше ознайомлюсь. Я вислухаю людей, які були з ним, які в них свої враження відносно його діяльності. Тоді я зроблю свої висновки. А оце, пан Теодор Вольф, будь ласка, я борюся з цією дитячою наївністю, а ви цю дитячу наївність тут пропагуєте. Не робіть цього, будь ласка. Не тільки Якова стосується, а більшість українців постить маячню. Я повністю з вами, пан Олексій Варнава, погоджуюсь. Подивіться на мої меседжі. 60% це, незважаючи на те, як я з цим борюсь, як я людей попереджую, деяких навіть блокую, мені кидають якесь посилання. Я не дівчинка з хай-скул, який друга дівчинка з хай-скул кидає якесь відео чи салфачок, чи ще щось, що вам просто сподобалось. Не треба мене відволікати цією маячнею. Я попереджую, я прошу, і я буду кожному окремо писати попередження, і хто буде продовжувати це робити, я буду вас блокувати. Ви мені заважаєте, ви мене відволікаєте, мені не цікаво. Повторюю, я не відкриваю жодного посилання, окрім тих, які можуть мати дуже пряме відношення до якихось дуже актуальних подій, в яких ми зараз, наприклад, задіяні. Мене не цікаво, хто розказує, яка злочинна влада. Мені не цікаво, як там Гордон розказує, що він все знає, але все сказати не може. Мені не цікаво, якийсь черговий виступ там на форумі Тимошенко. Боже, як людина сказала і всю правду в очі. Мене це не цікавить, це є маячня, ця правда в очі вже всі з 15-14 року розумні люди все це знають. Якщо ви для себе це зараз викриваєте, це ваші розумові проблеми, що ви відстаєте на 3-4 роки. Мене не цікавить, як треба боротися з цінами на бензин в Україні. Перестаньте мені надсилати цю маячню, що сьогодні ми там тільки купляємо, а потім ми там купляємо, а потім так. Не так борються з цінами. А насамперед впровадженням антимонопольного, антитрастового законодавства та покарання за порушення цього законодавства. А не тим, що ви на Вог побіжите один місяць, а другий місяць на Око, а третій там ще кудись. Ну серйозно, ну не надсилайте мені цю маячню непуганих ідіотів. Ну не надсилайте. Сьогоднішнім рівнем комунікації вважаю неможливим розбудову будь-якої організації, яка ставить за мету. Далі я прочитати не можу. Пан Роман. Пан Роман Голубенко, рівень комунікації на сьогодні, до речі, набагато вищий, ніж 10 років назад, 15 або 25. Ви маєте на увазі, мабуть, якість комунікації. Якість комунікації, людей треба навчати, людям треба пояснювати важливість цього, чим я і займаюсь, але ми будемо ставити це на більш системний рівень, ми будемо запускати Ташбаївський університет, да, Гітлер, узурпатор, Наполеон, бо задовбали голосраки-засранці, які намагаються постійно щось віджати, намагаються нічого не робити, не працювати і щось мати. Ці люди мене задовбали, тому буде називатися моїм ім'ям. Коли воно називається моїм ім'ям, вже ну, якби ці рейдерські діла і віджимання, вони не працюють. Нічого страшного, на Заході люди називають своїм ім'ям і компанії, і університети, і все абсолютно нормально сприймається. Будемо людей вчити, як якість комунікацій є одне з найважливіших складових будь-якого визвольного руху або умов перемоги. Що робити з газетами? Другий номер. Я газетами не займаюсь, другий номер я не бачив. Якщо там є щось про Бубенчика, який він герой, значить берете в топку, це все кидаєте. Все це кидаєте в топку. Даєте людям на розпалювання, або там поклеїте на стіни, може треба під обої, що там, як то у нас робиться, щось таке.
Як долучитися до закордонних частин УПА? Михайло Вакула, закордонні частини УПА є організацією, в якої вам треба 10 разів подумати до того, як вступити. Чому? Тому що якщо почне працювати Український народний трибунал, робити вироки, ми не будемо робити вироки, так як це пропонує панові Мухачов та Жердінський та Шишкін. Тобто робити вироки і складувати їх в якийсь архів, в стопочку, і буде воно там лежати і чекати, коли колись, може колись прийде якийсь адекватний уряд і вони подивляться на цей архів. Якщо вироки будуть, вироки повинні виконуватися. Підрозділ закордонних частин УПА під назвою таємна екзекюта буде ці вироки виконувати. На них будуть працювати абсолютно усі, розвідка, інші члени закордонних частин УПА. І є великий ризик, що члени закордонних частин УПА можуть якби переслідуватися навіть деякими урядами деяких країн після відповідних заяв українського уряду, які обов'язково пролунають. Тому вам треба дуже добре подумати, перше. Друге, вам треба, якщо ви на території України, це повинно бути в абсолютній конспірації, тобто так на Фейсбуці такі питання не ставляться, ви вже засвітилися. Якщо ви на території України, вже можете забути про своє членство в закордонних частинах Української повстанської армії. Якщо ви за кордоном, напишіть, будь ласка, мені в лічку і ми підемо з того, я вам розкажу, що робити далі. Який відсоток державної пенсії в американців? Досить незначний. Для того, щоб отримати державну пенсію, тобто Social Security, у кожного є номер. Хтось мені нещодавно прислав мені маячню, ти вже позбавився від номеру сплатнику податків цього, якби, олігархічного ярма. Ну, такий номер є, до речі, його з американським принципом введено в Україні. Він є в кожного американця, Social Security номер так званий. Без нього ти не отримуєш водійських прав, без нього ти не влаштуєшся на легальну роботу, без нього ти нічого не зробиш взагалі. По цьому номеру ведеться облік всіх людей. По цьому номеру він називається номер соціального захисту. І якщо ти сплачував податки 10 років Сполучених Штатів Америки, наприклад, я це робив, ти заробив на мінімальну пенсію на сьогоднішній день. Ну, я пам'ятаю, вона $600 була, зараз, може, вона вище, може, $1000 там на місяць. Вона є незначною часткою пенсії американців. Американців працюють як головні фонди, є накопичувальні фонди, які під державним контролем. Того, що там не можна просто так гроші забрати, або там піти там програти їх в якісь карти, там, чи казино, чи ще щось робити. Держава в цьому допомагає людям, контролює їх, але людина обирає, в які саме цінні папери ці гроші будуть вкладені. Ці гроші не лежать просто так. Коли ти ці гроші відкладаєш, також твій роботодавець повинен вносити іноді максимум до 130%. Тобто, якщо ти $100 кожного місяця туди кладеш, роботодавець, де я працював, наприклад, клав ще 130. Тобто в місяць туди капало $230, які моментально були вкладені в ціни, в ринок цінних паперів світовий, і вони заробляли у середньому 14% на рік. І щомісяця туди капає, і плюс відсотки. І, коротше, якщо людина в 26 років починає працювати на зарплату приблизно від 4 до 5 тисяч доларів, що є абсолютно середню зарплату в Сполучених Штатах, і відкладає 6% своєї зарплати, плюс роботодавець докладає 130, то така людина, це фактично на моїх очах було, виходить на пенсію, і в нього $1.5 мільйона там. І він може спокійно жити на 8%, тому що якщо 14% в середньому, те, що цей фонд нарощується щорічно, 4% відкинути на інфляцію долара, залишається 8%. Тобто, якщо ти будеш жити на 8%, в тебе в переводі там на золото, наприклад, чи ще щось, ця сума не міняється, хоча вона якби збільшується, але інфляція долара її також підточує. 8% від 1.5 мільйона, порахуйте, я думаю, що можна жити. Плюс державна пенсія, яка, як правило, в таких випадках складає приблизно 25% пенсії американців. Я розумію, що для совків це щось незрозуміле. Саме таку систему я хочу запровадити в Україні. 75% пенсій українців повинні знаходитися на ринку цінних паперів.
А не те, що ті, хто начитався на цьократі, бляха-муха, і цими прапорами машуть, і у нас свій шлях, і ми по-своєму. Ви ніщо без світової економіки. Ніщо. Зовуть вас ніяк, ви купа голодранців. Якщо ми будемо використовувати те, що пропонує світова економіка, а, наприклад, світовий ринок цінних паперів, який є достатньо стабільним, і при цьому виходить, що 75% пенсії українців зберігається в твердій валюті на ринку світовому, і вони мають до нього вільний доступ, коли вони виходять на пенсію. І тоді їм плювати, хто президент, який знову там соціальний експеримент ці придурки придумали, що там вони відключили, що там вони підключили, бо 75% їхньої пенсії в стабільному світі, в твердій валюті. Ви розумієте цю старість? Можете її зрозуміти? Націократи, націоналісти і інше це шалупиння, яке збирається знову робити якісь соціальні експерименти над власним народом. Ви ж, придурки, саме постарієте. Ви хочете мати якусь забезпечену старість? Чи хочете знову бігати, дивитися, де гречка роздається? Бо або бери гречку, або здихай. Так, треба тримати себе в руках. Первинна амністія буде чи зразу всіх під осуд? Пан Віталій, я не розумію питання. Новий кліч для тих, хто в танку. Де ви це берете? З своєї юнацтва. Була така у нас вислів. «5-10 перспектив на движення, це не Зеленське, але не набагато». Пані Яна Терехіна, якщо ви українка, я вам пропоную використовувати щоденно українську мову. Цим ви себе трошки огородите від маячні і безглуздості так званого російськомовного, так званого культурного простору. Тому що там насаджуються стереотипи, псевдологіка, там, ну, дурні люди хочуть робити інших людей теж дурними. Саме брехлива нація у світі – російська нація. 5-10 – це лише маленький сегмент. Те, що пропонує 5-10, давним-давно запропоновано в тих програмних питаннях, які я ставлю. Но там запропоновано це по-іншому. Там запропоновано повністю відійти від європейського мислення економічно, застосувати лише виключно американське, і ці цифри є для початку 6-12. Тут 5-10, а там 6-12. Що таке? 12 – це унітарний податок на прибуток. Прибуток. А не на те, що пройшло через ваш рахунок, чи що ви вивели свою рахунку, всю цю маячню ідіотську. А 6 – це стартовий місцевий податок. Стартовий місцевий податок, наприклад, при продажах, він одразу колекціонується і одразу потрапляє в банк і місцевий бюджет. Він йде на власну інфраструктуру, він контролюється місцевою громадою через виборчих осіб, які не відповідають Києву, зовсім абсолютно від Києва незалежні, ведуть свою політику економічну у себе в регіонах, таку, як народ місцевий хоче цього. Саме так це робиться. І на цьому поки що все. Може, щось шляхами буде, ну там може якийсь податок на бензин. Звісно, що це все буде знижено, не так, як зараз, бо зараз просто грабують. Або якісь, може, окремі шляхи будуть платними. Може, а може й ні. Це податок не для усіх, а лише для тих, хто конкретно цим користується. Так званий Pergoven Tax – це податок на те, на ту активність людей, яка екологічно погано впливає, і треба цей вплив компенсувати. Тоді збирається податок з людей. Але, повторюю, тільки з тих, хто саме це використовує. Людина, яка не заправляє бензин або не користується цією дорогою, звісно, що платити його не буде. Яка доля очікує вивезеного капіталу з України шляхом маніпуляції? Якщо ви маєте на увазі те, що накрали і вивезли в офшори, все це, якщо ми приходимо до влади, ми будуємо фільтраційні табори, концентраційні табори, якщо хочете. Туди поміщаються багато державних посадовців та їх родичів,
робляться всі ці допити, робляться всі ці розслідування. І тоді, коли Генеральна прокуратура України в наших руках, тоді Генеральна прокуратура України має, згідно міжнародних домовленостей, робити запити на те, що було повернення капіталу, базуючи це на розслідуваних матеріалах кримінальної справи. Коли вона демонструє своїм колегам за кордоном, що ось вони розслідували, ось що суд визначив, ці капітали є незаконно виведені з України, тоді, згідно міжнародних домовленостей та навіть внутрішнього законодавства в кожній країні, воно трошки відрізняється, але жодне законодавство сучасної країни не робить харборинг. Харборинг – це харбор, це гавань. Тобто не прикриває будь-що, що було незаконним чином потрапило за кордон. Тобто вони, навіть згідно власного законодавства, повинні це повернути, що вони й будуть робити. Тому що Генеральна прокуратура, ви самі знаєте в яких руках, нічого цього не робиться. Якщо я не військово зобов'язаний, інвалід буде для мене місце в Русі. Ви можете бути в політичному крилі, яке не є військовим. Ви можете бути навіть в військовому крилі, але не в бойових частинах. Бо є частини благодійні, є частини освіти, є частини юридичні. Це там не обов'язковий військовий вишкіл, хоча він рекомендується. Було бажання. У нас немає дискримінації між людьми, які повністю в нормальній фізичній формі, або людьми, в яких є якісь спеціальні потреби. Передбачаються проекти на навчання молоді. Так, вони передбачаються. Нам треба більше людей, які хочуть цим займатися. Будь ласка, пропонуйте. Чого ти на мене накричав, що я тобі послав за останні 3 місяці? Тільки коли з Полтавою була переписка чи що? Пан Олексій Варнава, я не розумію вашого питання і тому відповісти на нього не можу. І ви тут що, з'ясовуєте відносини? Я ні з ким тут не збираюся відносини з'ясовуватися і витрачати на це цілий час. Як вам кандидатура Лариси Ніцої? Треба з людиною поспілкуватися. Чому не підтримати Коханівського на виборах? Пан Богдан Тицький, з усією повагою до Коханівського. Коханівський застряв в націократі, який там, я не знаю, скільки років. Моєю, якби, відправним пунктом того, що я Коханівського підтримувати не можу, не тому, що він непорядна людина, не тому, що він не є українським націоналістом. Він є різновидом українського націоналізму. А за те, що ця людина застрягла в дуже старих не аксіомах, я навіть не знаю, як це назвати, дуже-дуже старих якби політично-соціально-економічних вченнях, які не пережили випробування часу. Розумієте? І він спирається постійно на націократію. І для того, щоб зрозуміти позицію Коханівського і його протиріччя навіть тому, що він каже в цьому, достатньо подивитися його інтерв'ю з Крипіним, до котрого він там не дуже може підготувався. Но Крипін і ця дівчина, яка поруч з ним, задавали йому питання. І коли Коханівський розказував про те, як він прибере частину прав у громадян, но при цьому йому запитують, а якщо у вас забрати ці права, він каже, ні, це ж мої права і все таке. Тобто, ну, несерйозно, несерйозно. І те, що я зараз сказав про ту же пенсію, коли люди відрікаються від того позитивного досвіду, який напрацювали багато націй у світі, який вони вибрали з тої ж зброєю в руках і кров'ю, відрікатися лише тим, щоб проголошувати себе якимись ексклюзивними, якимись, ми не такі, ми не те. Я в це не вірю. Я в це не вірю, тому що я бачу, як живе і квітне українська діаспора за кордоном. Тобто, коли українці потрапляють в ці нормальні, абсолютно конструктивні умови, вони розквітають. Моя задача мене як патріота, зробити так, щоб люди в Україні розквітли. Щоб
Це ярмо, це знущання щоденне, це щоденний стрес від того, що люди ж не дурні, люди все одно розуміють, що їх мають усіх позах, скажімо так, правильно? Щоб це пройшло і люди розквитнули, щоб з них зняти це ярмо я збираюся знімати лише і виключно сучасною методологією і за допомогою сучасних економічних законів. Пан Коханівський від цього дуже далекий. Він пропонує націоцентризм, я б сказав би, якийсь, який може дуже легко завести до тупікової ситуації насамперед в економічному напрямку. Якщо у нас не буде самої ефективної економічної моделі в Україні, а ми вже досить експериментів над людьми і досить придумувати велосипеди, нам треба взяти саму ефективну економічну модель, на яку навіть багато європейських країн не дійшли до цього рівня, і застосувати її в Україні. В першу чергу, і зберегти її на багато років для того, щоб Україна розквіла. І тільки тоді у нас інше також вибудеться. Якщо ж неправильна, недалекоглядна, вузьколоба політика, описана в якихось старих книжках, знову призведе до економічних проблем, економічної стагнації, це одразу буде далі руйнувати або зруйнує навіть те, що може вдасться розбудувати в сенсі самозахисту, оборони України, військового потенціалу України, і це також приведе знову до політичних катаклізмів. Бо люди, яким нема що втрачати, ці люди виходять і починають страйки, починають майдани, починають намагатися якимсь іншим засобом змінити своє життя на краще. Цього не повинно бути. Україна мала достатньо революцій та війн. Ми повинні стати заможніми, ми повинні стати могутніми у військовому сенсі, щоб ніхто не ліз в нашу заможню багату хату. Да? Коли у вас багата хата, що ви ставите? Аларми, security, захист який, все таке інше. На це у заможніх людей, як правило, повинні бути гроші, бо ці системи якби не дешеві. Цю систему я бачу сучасну армію українську, високомобільну, високотехнологічну, де я не заспокоюсь, поки ми не розбудуємо армію, де якщо починається конфлікт, то на одного українця повинно гинути 10 загарбників зі Сходу. Саме такий технологічна перевага повинна бути. Таку перевагу собі може дозволити лише багата країна. Тому я думаю, що я все поясню. Може не за тему. Яке ваше ставлення до грального бізнесу? Гральний бізнес повинно легалізувати в якійсь частині країни, наприклад, на південному узбережжі, от Одеса, Крим, коли повернеться. І треба чітко регламентувати. Ці повинні бути для туристів дуже відкриті, тому що це, ну, скажімо так, халявні гроші, які заходять до нас в країну. І це треба чітко легалізувати, регламентувати і прибрати це, звісно, з цих районів, де люди можуть піти і легко програти свою зарплату. Тобто це треба зробити, щоб люди, коли готові до цього, їхати на відпочинок їм треба, да, залишатися в якихось, ну, недешевих готелях, тоді вони можуть собі дозволити щось там пограти, програти. А так, пограбування людей, ну, яке зараз відбувається, це треба всім закінчити. І воно продовжується нелегальне. І ці, вони мають право на життя, ці казино, це все, повторюю, це регламентується, і це податки там окремі. Казино не буде 12 чи 6%, такого не може бути, там дуже високі повинні бути податки. І регламентація, яким чином вони, те, що вони заробляють, можуть витрачати теж, таке повинно бути. І це можливо, коли люди стануть багатими, коли люди бідні, то трошки зарано піднімати це питання. Бідні люди можуть взяти гречку, але голосувати по совісті. Пані Кравченко Світлана, ви будете здивовані порядністю людей в цьому сенсі. Які вони не були продажні, ну, розуміючи, що вони беруть гречку, вони її відпрацьовують. В цьому вони, ну, якби, свою порядність зберігають.
Який термін досягнення мети прогнозуєте? З вибором кандидата в президенти дуже важко щось прогнозувати, тому що нема з кого обирати. Нема з кого обирати. Прохідним на сьогоднішній день з якихось людей, які є більш-менш, хоча більш-менш адекватними, є лише пан Зеленський. Як це не дивно. З паном Зеленським треба зустрічатися, розмовляти і тільки в спілкуванні, можливо, відкритому, можливо, навіть прямо в матері, я не знаю, чи він на це піде, можна з'ясувати його погляди, тому що ми маємо імідж, який нам намалювала сцена та продажні засоби масової інформації. У мене немає. Деякі якби висновки є з рис характеру цієї людини, але вони дуже поверхневі. З людиною треба спілкуватися і треба дивитися, як ця людина має, скажімо так, рівень честі цієї людини, якщо вона на щось погодиться і пообіцяє, який шанс того, що вона свою обіцянку виконає. Тільки таке я поки що бачу, все інше настільки розпорошено, настільки непрохідне, що мені дуже важко про щось. І повторюю, це моя суб'єктивна думка, це не є офіційним якимсь висновком або закликом для того, щоб діяти. Це просто моя суб'єктивна думка людини, яка заточена на результат. Якщо не це, то мені дуже важко навіть, бо навіть те, що я пропонував там, ну, подивитися, роздивитися, як безсмертного Кошулінського, вони навіть не досягають 5% бар'єра. Хоча все можливо в Україні, але вони не досягають навіть. От. Це з того, що є. Інакше, повністю, ну ми по-любому зараз починаємо зосереджуватися на подальшій розбудові організації. І це займе роки. Це займе роки. І це процес, наскільки навіть яких протистоянь силових або покарань, а насамперед, розбудження людей від цього летаргічного сну, в який їх подвійними стандартами, звичкою до брехні, до того, що брехня – це нормальне явище, ну просто, ну да, треба ж не мільярдами красти, а так, якщо трошки вкрав, то це, ну, якби нічого страшного не сталося. Ось цим треба, ну, насамперед цим. Тоді ми підготуємо таку, якби, монолітну платформу, на якій вже можна займатися більш серйозними справами. Так що це займе час, на жаль. Світовий конгрес українців, хто за цим стоїть? Пані Любов, я не знаю, хто за цим стоїть, що це за світовий конгрес, я не знайомився. Коли я підбирав назву для першого національного українського конгресу, я підбирав її спеціально для того, щоб якби точно з такою назвою ніякої організації або події не було, щоб люди не плутали. Є якісь організації, є справжні конгреси і все таке. Я не знаю, що це, не вивчав. Якщо нам подати позов до Конституційного суду щодо застави президента, це неконституційно. Пані Оксана, пропонуєте, очолюйте. Руслан Ташбаєв до Максим Голосної з Елізаветівки, придивіться, будь ласка. Голова з 2 роки судиться. Пані Ірина, ніхто його не знає і з людиною треба спілкуватися. Те, що людина на місцевому рівні щось може там добилася або ходить правдолюбом. Слухайте, Семенихін теж пішки пішов в Київ і одразу став популярним овернайт. Наступного дня ця людина стала дуже популярною. Ну це не є показником його здібностей. Коли Семенихін з'являється, вибачте мене, на протесті, а в них якась бумажка по наметам, і він людину одну, без супроводу, без нічого, посилає кудись за 18 кілометрів в якусь машину, щоб він цю бумажку там взяв і привіз, ну вибачте мене. Ну одне діло пішки піти в Київ, да, це громадянський вчинок, а зовсім друге мати здібності. Здібності, кваліфікаційний рівень для того, щоб ну, щось змінити в цьому суспільстві. А цей рівень повинен бути надзвичайно високим, бо змінити в цьому суспільстві дуже-дуже важко будь-що. Кого вибрали в кандидата в президента? Ще нікого. Як ви відноситеся до кандидатури Степана Хмари? Того Степана Хмари, який сказав, так, я знаю про якогось там казаха і не розумію, чому Конгрес не робиться на території України. Ні, ну як я до нього відношусь? Так і відношусь, як і він до мене. Коли почнуться етери з моєвірними кандидатами в президенти? Коли люди в цьому покажуть свою зацікавленість?
Рустам, а ти дивився 95-й квартал? Так, я дивився багато 95-го кварталу. І фільм «Слуга народу» я теж дивився. Ну, фільм і сцена – це одне, реальне життя може бути зовсім друге. Якщо влада признана пнуком злочину, як можна за допомогою тої самої системи боротися на політичному? Пан Вадим Макумол, знову дуже довге запитання. Пан Вадим Макумол, навчіться, будь ласка, сприймати інформацію адекватно і дослівно. Якість комунікації. А не так, я кажу червоне, наступний каже, ну таке щось рожеве. А третій каже, та якісь там гейні такі, як веселка, хрен його знає, фіолетове, мабуть. Це не комунікація, це маячня. Яка влада признана пнуком злочинною? Пан Вадим Комол. Ну вибачте мене, ну я вже задовбався з цим дебілізмом. Є сторінка на Фейсбуці, називається «Перший національний український конгрес». Пальцями по клавішам набрали, зайшли, почитали, що визнано пнуком злочинну організацію. МВС і прокуратура, а не влада. Що значить ваше слово «влада»? Що вона означає? Український народ є владою. То що, український народ визначити злочинним? Чи що? Ну досить цим маячні. Комунікації нуль, фантазія хвороблива 100% і починає придумувати якесь соломене опудало і цим соломеним опудалом махати мені перед носом і вимагати пояснень. Enough! Я ледве витримав в цій палаті номер 6. Ви можете навчитися хоча б якості комунікації? Федір Крамаренко, балакати в Аризоні про свої намери і домагатися змін України – це зовсім різні речі. Пан Федір Крамаренко, вам треба позбавитися наслідків більшовицької окупації. Більшовики привчили людей і продовжують вчити через пострадянську систему освіти в Україні, де половина цих вчителів – більшовиків та більшовичок по складу свого розуму. До того, що розумність думки або безглуздість думки залежить від її географічного розташування. Ви розумієте слова, які я вам зараз доношу? Немає значення, де розташована думка на те, чи вона є розумною та корисною, або безглуздою та дурною. Немає значення. Чи це людина в печері десь на острові, необітаємому сказала, чи в Америці, чи в Аризоні, чи в Києві. Я казав ті ж самі речі в Борисполі. Ви щось там, ну, мали з цим якісь проблеми? А з того, що я кажу з Аризони, то це щось міняє? А я не з Аризони кажу, пан Федір Крамаренко. Я кажу зараз з Саут Каролайна. Я знаходжусь в Південній Кароліні. Це щось міняє? Позбавляйтеся більшовицьких стереотипів, тоді вам буде набагато легше. Це якість комунікацій, розумовий розвиток. Про Зеленського, далі ви там пишете, я навіть читати не хочу, мені початку достатньо. А Україна виживе за ці роки розбудування? А куди вона дінеться? Метеорит вдарить і буде кратер на місці України? Як позбутися нервів? Ну, якщо їх умертвити, або тіло, в яких ці нерви знаходяться, тоді їх можна позбутися. Я сліжу за голосним, що со времен Яника, пацан з яйцями, під ногтями мозгов більше, чим у всьому. Я не розумію, про що пан Віктор Грахмаль мова йде. Хто такий голосний, я не знаю. Який там в кого яйця? Є дуже багато героїв. Є дуже багато людей, які дивляться в обличчя смерті, ідуть на кулі, на снаряди, потім повертаються додому і стають посіпаками олігархів місцевих. Це в них такий патріотизм. Так що для мене це не показник.
І що там під ногтями, я взагалі не зрозумів цього вислову навіть. Так, добре, я не бачу більш ніяких запитань. В кого ще що є, будь ласка, питайте. І на цьому будемо закінчувати. Мені треба з Південної Кароліни виїхати, бо мені заборонено пересування наступного дня. Тому сьогодні я повинен покинути цей штат. Як ви відноситесь до того, що як тільки будуть якісь заворушення проводити влади, так зразу кацапи нападуть? Пан Анатолій Касьян, це є теж одним стереотипом. Московитам не треба ніяких привідів для того, щоб почати атаку. Московитів зараз стримують два фактори. Перший – це самовідданість все ж таки патріотів України, які у випадку будь-якої атаки, загрози, погіршення ситуації знову стануть під зброю і підуть вбивати тих солдат російських. І друге – це Сполучені Штати Америки і Великобританії і їх позиція з цього приводу. Це два фактори, стримуючи Росію будь-що робити. Все інше Росію не стримує або не, як то сказати, поощряє, не знаю, як правильно слово. Зрозуміло? Нема ніякої того, що от нестабільної Росії, або Путін тепер має право вести війська. Такого нічого немає. Путін не є батьком української нації. Путін не є смотрящим за Україною. Він є ніким. Він є президент свого власного там народу, своєї власної країни. Ніхто йому таке право на міжнародному, якби, суспільстві не давав. І права такого нікого нема. Водити свої війська саме за того, що якась революція відбувається в країні чи ще щось. Бо це вважається внутрішньою справою народу такої країни і такої країни. Взагалі, ну, власної справи. Зрозуміло, да? І тому ці всі розкази, які вас привчили, ой, він нападе, ой, він то, ой, він сьо. Путін вів буквально в 2-3 епізодах, не рахуючи Криму, він використовував регулярні частини російської армії, в яких були замазані їхні всі там приналежність Російської Федерації і видавав це за якісь шахтарські загони. Навіть тоді, коли була така нестабільність в країні і взагалі було нічого не зрозуміло, що це максимум, на що він був здатний в той момент навіть. А в цей момент, коли все це дуже уважно моніториться тими ж американськими спецслужбами і високим збройним потенціалом НАТО, він, щоб на таке піти, це фактично йому треба оголосити війну натовському блоку. Я не думаю, що це станеться. І його про це було попереджено і не раз. А ці всі ваші розкази, ось сидить тихенечко в столі, або Путін нападе. Ну, скільки років вже ви це чуєте, я думаю, що ви вже зрозуміли, хто хотів зрозуміти. Зеленський проєкт Коломойського. Пані Ольга Погорецька, мене дуже вражають ваші аналітичні, якби, здібності. Чому б вам не подати заяву працювати в аналітичному відділі розвідки будь-якого легіону, де ви там територіально знаходитеся, і ми будемо користуватися вашими послугами з цього приводу. Якщо ви так чітко однією сентенцією викладуєте, я так розумію, факти, ви були присутні, у вас є докази, ви зібрали матеріали, налаштували розвідку, перехопили комунікації, і тепер ви це стверджуєте, то будь ласка. Ласкаво просимо. Такого спеціаліста високого класу нам дуже потрібно. Власне, палатою 6 є той 95-й квартал. Палитеся, пане Ростам, а купа людей має на вас велику надію. Чим я запалився? Що я на Ютубі дивився 95-й квартал? Я також дізель-шоу дивлюсь. Я також камеді-клуб іноді дивився російський. Далі, що це значить палітися? Що це палітеся, пан Ігор Мазепа? Що це означає? Яким чином я спалився? Та ви на вулицю не виходьте, щоб не спалитися. Бо ви можете пройти тою вулицею, якою крокував Гройсман чи Порошенко. Ви що? Та повидрубуйте собі руки та ноги. Бо у Гітлера теж було дві руки і дві ноги. Не дай Боже на нього бути схожим. Палитеся, пане Ігор, відрубіть собі руки та ноги. Язика відрубіть. Бо ви розмовляєте так же, як це робить Пашинський. То, ну, за вашу логіку, ви на нього схожі тоді? Ви спалилися? Що за ідіотство?
Це на розвиток п'ятирічної дитини чи шестирічної? Я не знаю. Я думаю, що так. Да. І ви хочете щось змінити. Ви з цього почніть. Палитеся, спалився. Тобто це вже брудний натяк на те, що хто там тажбав, не той, за кого себе видає. А тут спалився, про 95-й квартал щось сказав. Зараз, після того, як я сказав оце про Зеленського, я вже передбачаю хвилі, які підуть по інтернету, і обговорення, що ось так Ташбаєв з Коломойським, о, так він же був на блокаді і десь там за ногу хапав Парасюка. А Парасюк це ж з Коломойським. Ой, от ми розплутали, да, пазл. Знову сенсаційне відкриття. Ташбаєв проект Коломойського. Я нічого іншого від цих маленьких, цих аборігенчиків навіть не очікую. Саме це і буде. Я сподіваюся, що люди в Русі та в організації себе від цього відгородять. Насамперед блокуванням людей, які це обговорюють. Людина олігарха та ще й не поважає українську мову. Ну, чи готові ви і рух УНА піднімати повстання 18 листопада у разі злагодженості дій і координації лідерів? Ми ще не готові. Якщо буде, я побачу, є координація дій, злагодженість, і я побачу, що від моїх дій та від дій організації, яку ми розбудовуємо, може залежати результат, що, ну, нас не вистачає, скажімо так, на те, щоб отримати конкретну перемогу. Цілком можливо, що ми будемо допомагати. Ну, якщо це виявиться черговим фейком, то приймати участь в черговому фейку ніхто не буде. Організація слабка, але вона розбудовується. І зараз вона поки що на початку розбудовує. Тому у нас дуже обмежені можливості. Но як громадяни України, кожен з нас окремо і всі разом, якщо ми побачимо, що це іде справжня революція, ми повинні, значить, будемо прийняти в ній участь. Я вважаю. Якщо ж це йде якась знову намагання просто виявити активістів і їх нейтралізувати, або спустити пар перед виборами, то ми частину цього дійства, я не думаю, що будемо. А дуже важко зараз прийняти рішення по цьому, тому що, ну, по-перше, людина не відкриває своє обличчя, не бере на себе відповідальність в цьому смислі. Що собою представляє Парасюк? Чи може він бути кандидатом президента? Яка ваша думка? Дякую. Будь-хто може бути кандидатом президента, хто відповідає віку та, ну, кваліфікації, яка там повинна бути, скільки років жити в Україні, все таке. Що собою представляє Парасюк? Ну, мужню людину, це однозначно. Це мужня людина. Я до Володі відношусь з великою повагою. Він намагається навчитися тому, що він може ще не вміє. І я підтримую це. Поки що в мене такі про нього висновки. Кажуть, що пожежа у Парадайз все знищила. Що мається на увазі? В Каліфорнії? Не переживайте за Каліфорнію. Якщо Каліфорнію відокремити, це по могутності економічної буде 7-ма держава світу. Там все швидко відновиться. І там працюють ці важелі механізми будь-якого реставрації. Америка могутня саме тим, не тими навіть збройними силами, які в неї є, а тим, на що вона здібна у разі небезпеки. На що здібні мобілізаційні можливості Америки, ви собі ці масштаби навіть не уявляєте. Я вам для прикладу приведу те, що Сполучені Штати Америки вступили в Другу світову війну, маючи в складі своїх військово-морських сил 1600 кораблів. Кількість кораблів, з якими вони закінчили Другу світову війну, прирівнюється, здається, якщо не помиляюсь, 49 тисяч кораблів. 49 тисяч бойових та допоміжних кораблів. 49 тисяч кораблів. Почали 1600. Ви не розумієте собі цей... Це як зжата пружина, яку, якщо вона почне розжиматися, то ви собі не уявляєте. І люди, які там прораховують зараз, такі великі спеціалісти на Ютубі. От, якщо Росія там за Америкою, ось як війна почнеться, все.
Вони просто не розуміють і ніколи не зрозуміють, їм не дано це зрозуміти, військовий потенціал Сполучених Штатів Америки і в що ця країна може перетворитися, якщо ми тут всі як один станемо на питання насамперед військового, розгорнення військового потенціалу. Так що з Каліфорнією все буде нормально. А чому вам завтра заборонено завтра пересуватися цим штатом? Пані Галіна, тому що я везу вантаж, який важкий та широкий, і тим самим я буду робити додаткову небезпеку для людей, які в вихідний хочуть поїхати кудись відпочити. Тому місцевий уряд прийняв такий закон. Наступний штат, наприклад, такий закон не прийняв, тому що в них більш розвинута інфраструктура доріг, і там на трьох полосах вистачає і таким вантажам, який я везу, і людям безпечно пересуватися. Цей же штат, за те, що мережа трошки слабіше, вони вивчили статистику і прийняли такий закон. Тому в неділю негабаритному вантажу заборонено в Саут-Каролайні пересуватися. Також по святам, коли люди зі своїми сім'ями їдуть на відпочинок. Тому що це робить для них додаткову небезпеку. Дізель шоу, камеді та анекдоти пошла з 95-ї, намного хуже, ані яд вливають в уші народу. Ну, це ваша суб'єктивна думка, будь ласка. Мені очі відкривати не треба, я прекрасно розумію, що де відбувається. Ставити на простаків, помилка, власне, ті граби, на які наступив Міхо. Пан Ігор Мазепа, ви, я бачу, великий політолог, і у вас є досить серйозні напрацьовані методи, як розбудовувати організацію. Будь ласка, продемонструйте, на що ви здатні. Коменти мене тут не цікавлять. Не ображайте українців в Україні. Побалакайте так, як ви вмієте. Тут і віддайте, скільки України, скільки... Пан Федір Крамаренко, я не можу... Я не можу прочитати до кінця. Я не ображаю українців в Україні. Я розказую своє бачення, як я це бачу, і якщо ви образилися, це ви, здається, про Аризону казали, більшовицька звичка. Ви розумієте, на вас можна вивчати логічне та критичне мислення, саме ту частину, яку я пропонував, відносно наслідків більшовицького режиму. Ви продемонстрували спочатку першу ознаку радянської людини, коли ви почали розмовляти про географічну розташованість думки людини. Це так більшовики робили. Зараз ви починаєте демонструвати другу. Ви прикриваєтеся натовпом, гуртом. Я вас, вибачте, поставив на місце, тикнув носом. І замість того, щоб відповідати за себе, ви починаєте ототожнювати себе з усім українським суспільством і впарюєте мені зараз другу ознаку радянської людини, де він натовпом починає на мене навалюватися, щоб підкріпити свої аргументи. Ви починаєте розказувати про українців, про Україну, яке всіх ображає. Відповідайте за себе. Коли ви натякаєте, що мені за резон не гарно говорити, якщо ви не розумієте, це приниження людської гідності і це брудний натяк на мою непорядність. І я вам пояснив, чому ви це робите. Тому що ви використовуєте навички радянської людини. Це саме вони натякали. Ой, якщо ти там, то твоя думка не настільки розумна в порівнянні, якщо б ти був тут. І зараз ви демонструєте другу ознаку, а їх всього три я обозначив, да? Другу ознаку радянської людини. Замість того, щоб відповідати за свої слова та вчинки, ви тепер прикриваєте всіма українцями і кажете страшилку для всіх, що начебто Рустам принижує всіх українців, які в Україні знаходяться і все таке. Не прикривайтесь, будь ласка. Позбавляйтесь російських цих і більшовицьких навичок, і ваше життя буде змінюватися на краще. Залежність будь-кого очевидно. Важливо, хто стоїть в тіні, той впливає. Ваша думка. Ще один стереотип, який вам абсолютно, ви вважаєте це за таку аксіому, яку навіть не треба доказувати. І тому багато статей пишуть, наприклад, про мене. Та ви що, Рустам робить щось сам? Та ясно, що за ним хтось стоїть. Свобода вирішила, що це Госдеп. Ті вирішили, що це Путін. В Черкасах там хтось вирішив, що це Тимошенко за мною стоїть. Бубенчик вирішив, що це Порошенко мені траки купляє. Ви розумієте, що це є ідіотським стереотипом? Ви навіть не розумієте, яка кількість людей є абсолютно незалежними в своїх вчинках та діях. Ви настільки
звикли до продажного суспільства, що ви не уявляєте, як це можна бути комусь незапроданим. Тому залежність будь-кого очевидна. Бачите, ви демонструєте цей стереотип, ви його пропагуєте, ви людям його зараз несете. Ну ясно, що він залежний. Ну як це можна бути незалежним? Звикайте до слова «незалежність». Є незалежні люди, думки, слова, якісь не від кого не залежать. Мої думки і слова не залежать не від кого. Що хочу, то й кажу. Знайдіть, хто там стоїть в тіні і впливає на мої слова. Ну смішно просто вже. Що думаєш про відключення тепла в місцях України? Як розцінюєш? Це провокація? Ні, це не провокація, пан Печеніг. Це, по-перше, Порошенку взагалі це не потрібно. Він просто не може з цим впоратися, бо це закономірний результат розвалу інфраструктури Радянського Союзу, на якої паразитували всі уряди і населення України. Ви не зробили нову систему, ви не зробили справжню приватизацію. Я вам розкажу страшні речі. Зараз мені моя дорогенька дзвонить, і у нас плита електрична, якою ми користувалися, вона не дуже добре працювала там, де ми живемо. І там менеджмент цього місця несе за це відповідальність. Тобто ми сплачуємо орендну плату, а вони відповідають за всі прибори, які працюють. Якщо вони не працюють, вони за свій кошт їх міняють. Такий зараз принесли плитку, яка є апгрейдом з тої старої моделі, і частину цієї плитки ми отримали листа, де написано, що компанія, яка є провайдером електричної енергії в нашому районі, є коспонсором. Тобто, частину грошей на цю плітку дала ця компанія. Для чого? Бо ця плітка є більш ефективною і потребує менше електроенергії. Також ця компанія в тому ж листі написала, що прийдуть і поміняють ці лампочки з звичайних на LED, на світодіодні. І це за кошт електричної компанії, яка проводить електрику. Ця компанія є приватною, у нас їх дві. Я можу обирати, чи я з SRP буду працювати, Salt Lake River Project, або я буду працювати з APS, в яку входить і вона трошки дорожча, але в неї є своя атомна електростанція, і теж вона там з SRP бере частину енергії. Розумієте? Це приватний ринок. Це закони, які працюють, це регуляції федеральні та штату, які працюють. Це приватний менеджмент, тому що краще за приватного менеджменту ніхто ще нічого не придумав. Державний менеджмент не є таким ефективним, як приватний. У вас що? У вас совдепія. У вас труби, які такого діаметра, і тільки стільки води йде, бо все інше і ржава, ще з часів Радянського Союзу. Це все ще під час Радянського Союзу якось там воно там замінювалося вчасно. Зараз це нікого не цікавить. Це все, ця вся інфраструктура іде до рівня і дійшла до рівня гуманітарної катастрофи в Україні. І центральне опалення, яке може було революційним і високотехнологічним на початку 19 століття, ну вибачте мене, зараз вже майже чверть 21 століття пройшло. Це дуже неефективна, дуже проблематична взагалі інфраструктура, з якої треба було вже давно позбавитися і перейти на зовсім інші засоби. Цього нічого не сталося, всі паразитували, всі сиділи на радянському, тому що залишилося від Радянського Союзу, паразитували та ще й руйнували, викапували якісь труби, да, здавали на металобрухт і все таке інше. І зараз іде розплата за це. Зараз йдуть абсолютно закономірні наслідки. І коли мені кажуть, ой, тарифи піднялися, ой те, а чого ви очікували? Ви в 15-му році Рустама повезли в ліс, да? А ви сиділи і читали інтернетні там, і телевізійні передачі та статті про те, чий це проєкт. Як він приїхав розхитати у вас ситуацію. Замість того, щоб прислухатися і сказати, ні, зачекайте, людина правильно каже, людина вже рік президентства, а нічого не продемонструвала, щоб відрізняла його від Яника того ж, розумієте? Так що, те, що зараз у вас немає гарячої води, я взагалі дивуюсь, як вона ще була у вас, там рік тому чи два, її вже давно не повинно бути. Це ще якимсь дивом, якісь раби у вигляді цих комунальників, ну це раби, яким нічого не платять,
ну, вони майже нічого не роблять, і вони кудись ідуть, і щось там колупають, і ще щось варять, і ще намагаються якусь там цю воду подати десь. Я дивлюсь на це дикунство, мені просто, ну я то знаю, чим це закінчиться. А люди з дитячим розвитком розуму, вони не розуміють. Вони думають, ой, зробіть нам халяву, зробіть нам дешевше, ми хочемо нічого не робити і все мати, і ви повинні нам забезпечити. О, ми такі от там... Ми громадяни України, ви повинні, держава повинна забезпечити нам. Треба готуватися до нових часів. Якщо ми прийдемо до влади, то ми вам забезпечимо єдине. Ваш вільний вибір між жебрацтвом і багатством. А все інше залежить від вас. Бо зараз у вас цього вибору нема. Дуже гарне питання. Юрій Солодовник, Рустам, які ви для себе зробили висновки після помилки з бубенчиком? Те, що сталося з бубенчиком, всі називають помилкою, проколом чи чимось. Я так не вважаю. Таким, яким є представником цієї ментальності, якою є Іван Бубенчик та його найближче оточення, є 90% населення України. Ви хотіли, щоб все було ідеально? Щоб хтось щось зрежисував, або Ташбаєв тикнув пальцем на конгресі і сказав, оцю людину? Ні, цього не буде. Цю людину обрали ви, якщо хтось це забув. Ця людина виграла приз симпатії глядачів, і його обрали, бо він герой там і герой там, то як героя не обрати, розумієте? І ця людина не відповідає високим етичним якостям, що можна, я ж кажу, сказати про 90% українського населення. То яка ця помилка, який це прокол? Це ніяка не помилка і не прокол, це закономірний результат. Саме головне сталося не те, що ось бубенчик кудись там не дійшов, а саме головне сталося те, що ми продемонстрували, що ми можемо самостійно силами організації поставити все на свої місця. За допомогою часу, звісно. Бо час проявить діяльність або бездіяльність людини. Час проявить порядність або непорядність людини. І все. Я не бачу ніякого проколу, ніякої помилки. Дуже шкода часу, дуже шкода ресурсів. Но це так відбувається звідусіль в Україні. Це для України типове явище. Це в Штатах, можна було б сказати, помилилися. Бо було 80% чесних людей, а ми обрали там з 5% нечесних, наприклад, або там не відповідаючи кваліфікаційним якостям. Ні. В Україні, де 90% вважається абсолютно нормальним, подивіться там на частину учасників Конгресу, які з піною у рота доказують, що він ні в чому не винен, він гарна людина, і взагалі, що ви на нього там кажете? Гроші прийшли, і на рахунок не потрапили, це їх не цікавить. Гроші треба людям, ну, якось повернути, наприклад, хоча б поверни їм, скажи, все, люди, я вам повертаю, якщо вважаєте за потрібне все одно мене підтримувати, ну, надішлете ще раз. Ну, вибачаю за незручності, ну, як порядна людина повинна це зробити. Цього ніхто не чує і не звертає на це уваги, це нормально. Це нормально. У цих людей вважається. То це не був ніякий прокол, це був закономірний результат, коли ти ставиш на 90% людей, які не відповідають тому, що хотілося б бачити, чути, да, і мати з чим справу. Це не прокол і не помилка. Проколом або помилкою було б тягнути це до кінця, не викривати, залишити це в кулуарах, домовитися. Ну давай, ладно, ти там собі бери трошки, да? Ну ти ж не забуваєш, що ото і то ти нам обіцяв. Оце було б прокол, оце була помилка. Все йде безпомилково. Вам незвично багато речей. Ту комісію половина людей не зрозуміла. Той, який там у цей Лєна Шевченко в етері був, той позивний дід, він назвав це маячнею. Настільки розум радянської людини не може сприймати, що таке прозоре слухання Конгресу. Він, ну, це для нього щось. Він не здатний навіть, ну, зрозуміти, що це. То про що казати? Я не бачу ніякої помилки або проколу. Я бачу неприємну подію. Ну, в цьому рух і полягає. Рух полягає в тому, що ми будемо мати якісь перепони на своєму шляху. Як ми впораємося з цими перепонами, ось це і ідентифікує рух.
Власне, Саакашвілі підтримав мою думку щодо створення громадської асамблеї з інтелектуалів-українців. Пан Ігор Мазепа, ну, це дуже, мабуть, гарна думка. Я, як людина, що заточена на результат, як американець, не знаю, чергова асамблея, яким чином повинна звільнити народ України від цього ярма. Я знаю, що для цього треба поліція або власна охорона на підприємстві, про яке я розказував на початку цього етеру. А чергова громадська асамблея, там є і конгреси різні, і віче зараз буде. Зараз ми побачимо, як віче не зложить Порошенка, Кабінет міністрів і Верховну Раду. Я побачу, як наступного дня після віче Верховна Рада буде вже пуста і вже не заповниться до того моменту, поки народ не обере якихось нових своїх представників. Я хочу подивитися, як... Бо заявляти або щось організовувати, ну це вас так навчили з комсомольських часів? Що я бачу, це для мене це комуністичні суботники у вас постійно відбуваються. Ви постійно треба на мамбл зібратися і все це обговорювати. Що ви збираєтеся обговорювати? Що вам розуму на 5 років, на 8 вистачає? Оце ви будете як дітки маленькі обговорювати це все? Чи ви вже можете це визнати і забути це обговорювати, а піти сісти за книжки? Книжку хто тримав в руках останнього разу? Нормально, не легке чтиво, а хоча б архіви боротьби української повстанської армії. Протоколи допитів МГБ українських патріотів, хто читав останнього разу? Документи ЦРУ, де розповідається про боротьбу УНА і УПА, хто читав останнього разу? Скільки можна цим помилом махати, ні про що? Скільки можна ці якісь мамбали йдуть, реєструються, як барани в стойло йдуть, зареєструвалися, засвітили ім'я, прізвище по батькові, де знаходиться, все засвітили. І по черзі там, бо там вже по черзі, там вже одночасно і розмовляти навіть не можна. По черзі починається оця балаканина ні про що. Треба об'єднатися, треба організуватися, треба те, треба і далі що. Робіть асамблею. Давайте цій асамблеї що, ідею? Мабуть, ідею треба дати. Треба правила встановити, за якими члени цієї асамблеї будуть жити, да? Як, наприклад, нульової толерантності до брехні. Треба цих людей, мабуть, ще й навчити чомусь, тому що вони вийшли з дисфункційного суспільства. Українське суспільство є дисфункційним. Це не треба доказувати, це є аксіома. Подивись на результати діяльності цього суспільства. Ну, це екологічна та гуманітарна катастрофа називається. І абсолютний безпреділ корупції. То цих людей ще вчити треба. Вони нічого не вміють ще. З усіма своїми почесними званнями, дипломами, там, я не знаю, орденами, медалями. Вони нічого не вміють. Це маленькі діти, які понаряжалися. Це нас називають ряженими. Це нам кажуть, що ви генералів якісь ряжених роблять. Та ряжені всі ці ваші так звані експерти, що з екранів телебачення балаболять якусь маячню. Маячню. Там на 20 запрошених одна якась людина, в якої ще розум якийсь є. Робіть асамблею. Ну, віче воно зараз роблять. Давайте спілку ще якусь зробимо. Давайте ще об'єднання ще якесь до цього дамо. Скільки там? 2500 об'єднань чи 100 тисяч об'єднань? Далі що? Як же вас, комсомольці, привчили, що треба організувати? От треба організувати і протокольчик написати обов'язково. Ну, далі що? А далі ж нічого, бо там генеральний секретар як скаже, так і буде. А від цих зібрань нічого не залежить. І вас в цю тему як привчили, так ви далі по накатані інфраструктурі Радянського Союзу катитесь, да? Паразитуєте. Ну. У Фейсбуку дякую Тимошенко за повернення тепла. Ну, аборигени. Дякую. Що? Це вже перебор. Пані Марія так вважає. Ну. Це ж ваша суб'єктивна думка, я сподіваюся. Рівняти 90% з бубенчиком, то вже занадто. Ви так думаєте, пані Марія? О, то вам треба маршрутки піти.
Вам треба, як я робив. Я приїхав, дивіться, я приїхав в Україну. Я міг би на 600-му тому Мерседесі, якому мене в Харкові возили, зробити так, щоб мене возили звідусіль на тому 600-му Мерседесі з охороною, все. Замість цього я пішов, ліг в лікарню вашу, звичайно. Хоча мені сказали, ти що робиш? Воно приватна лікарня, там всі діла. Ні-ні-ні, кажу, піду, подивлюся. Яке право я маю людей чомусь навчати, якщо я не знаю? Пішов в лікарню, ліг. Пройшов через цей кошмар. І цю молоду сестричку, яка виколола мені всю сраку цим обезболювающим, і я вже дивлюсь на неї цими оченятами щеняти замордовано, і кажу їй: дівчинко, у вас є щось таке, як у нас в Америці, що просто це така капсула, ти її ковтаєш, і тобі не болить, і не треба тобі колоти цю шкіру постійно якоюсь голкою. А вона таку вату, пучок вати такий з кармана дістає, і такими чорними вкрапленнями, це в них, ну я не знаю, ну це вата, щоб витирати там, чи там щось прикладати, цей спірт. І вона: що нам ваша Америка, ми тут краще знаємо. І цього шприца мені там 150 раз ракує. Да, я все це пройшов. Тоді, тільки тоді я вважаю, що можу вас чомусь навчати, коли я пішов і все це ще раз на собі випробував. Це була екзотика. Уявляєте собі, 18 років не бути взагалі там в ваших краях, і коли тебе кинули на підлогу вена, на тобі сидить три людини, закуті в наручники і б'ють тобі по обличчю, весь цей мішок, цей кульок чорний поліетиленовий в кровіщі. І ти лежиш так і думаєш, і яким чином я з сонячної Аризони, да, маючи там незрозумілу зарплату, супербайки, покерні чіпи, Лас-Вегас, все, яким чином я опинився тут. Це треба відчути, розумієте? Тому я вас повчаю, тому що я опинився на вашому місці. І що мене більш за все заділо? Мене заділо більш за все те, що якщо ти американський громадянин, то тебе побояться вбити. А якщо ти український, то твоє життя нічого не коштує. Це була одна з рушійних причин, чому я роблю те, що я роблю. Я хочу, щоб ваше життя рівнялося цінності американського громадянина на території України, як мінімум. Це одна з причин. Причин багато. Я в Харкові казав людям, да? Що я хочу бачити росіян, як вони стоять в чергу в українське посольство, щоб отримати візу і приїхати на Хрещатику позбирати недопалки в помаранчевих жилетиках, працюючи гастарбайтерами в такій багатій заможній країні, як Україна, в порівнянні з Росією. Тому в мене це мої сили. І да, я кажу, 90% ваших громадян такі, як те, що ми столкнулися у справі з Бубенчиком. Не забувайте, що ті, хто голосував проти нього, і взагалі люди, які якби однозначно це все зрозуміли, це є еліта. Це є дуже рідко зустрічаючіся люди. Більшість людей, якби ми долучили до цього процесу, скажімо так, всю Україну, абсолютно більшість сказала би, що нічого поганого в його вчинках немає. І не зрозуміло, що Ташбаєв взагалі до нього приколупався. Саме так. У мене 36 томів літопису ПА, випустила Канада, прочитав мало. Пан Ростислав Поліщук, поздоровляю, в мене теж є в електронному вигляді завантажені ці 36 томів. Обов'язково читати, ознайомлюватися. Я вважаю, що це повинно бути, хоч там дуже якби багато матеріалів, але це кожний легіонер повинно бути включено в обов'язкову програму навчання. В Києві з 20 по 22 буде проводитися навчання спецпризначені по запобіганню чрезвичайної ситуації на ЧС, а НС, надзвичайну ситуацію в мирний час. Ну, буде проводитися, ну а що? Ну, хай проводиться. Потрібна віра, а вам не гнівайтесь, щоб заслужити віру, треба час. Пане Ігор Мазепа, ніяку віру я заслуговувати не збираюсь. Ви мене знову плутаєте з якимсь українським політиком, який намагається сподобатися своєму електорату. Я просто кажу речі, з якими я пропоную або погоджуватися, або ні. І все. А хто погоджується, вони самі собі розберуться, що далі робити. Зі мною щось намагатися робити, або без мене. Теж все. Ніяких зобов'язань. А коли ви кажете, а ми часу не маємо, то ви кажете знову
прищеплений стереотип. Да, зиму Україна не виживе. Підіть по гриби, перевірте, і скільки часу люди на городах витратили. Рустам, як повернути Саакашвілі в Україну? Ваша думка. Дякую. Пані Любов, я вважаю, що Саакашвілі повинен повернутися в Україну, коли Україна стане країною вільних людей, незалежних людей, коли в Україні буде встановлено порядок демократичний, спочатку через якийсь перехідний період. Саакашвілі повинен повернутися в Україну як гість, почесний гість, як людина, яка повинна приїхати, може, в Тарасовському університеті прочитати декілька лекцій, як він це робить в Сполучених Штатах або в Європі. Саакашвілі не повинен нічого робити для України. Україна може лише Саакашвілі подякувати за його якби принциповість там, да, і намагання боротьби по визволенню української нації від цього олігархічного правління. І все. Я не бачу, що Саакашвілі повинен їхати і для українців щось робити. В нього є своя ну, якби країна, якій він належить, виходцем з якої він є. В нього є якби спогади юнацтва, коли він навчався в Україні. Він є великим другом України. Но ставити на Саакашвілі, що він повинен оточолити, от він повинен щось зробити, я вважаю це патерналізмом, я вважаю це неповагою до самих себе насамперед. Значить, ви визнаєте, що ви ні на що не здібний. А я вірю в вас, я син українки, вірю в те, що ви розумні, в те, що у вас багато спить, но це можна пробудити, в те, що вам можна продемонструвати, як це робиться, і ви дуже швидко цьому навчитеся, і в тому, що ви самі здатні все поміняти на найкраще. Саакашвілі для цього не потрібен. Рустам, ви безальтернативний лідер, дуже прикро, що ми не можемо висувати вас на президента. Ну, ви можете скликати референдум, де змінити законодавство і висувати. Ну, всім ясно, що я це організовувати не буду і займатися цим не буду. Це залежить від людей. На даний момент в нас достатньо ще слабкі сили, навіть якщо б я став президентом, я ще не впевнений, що у нас є повна команда підтримки. А мене як президента спробують там отруїти, там, якийсь піаніно на голову впаде чи ще щось, я впевнений в цьому. Так що всьому свій час. Я думаю, що всьому свій час. Часу мало. Я намагаюся, я не знаю, коли мої дні закінчаться або будь-кого. Я намагаюся зробити максимум і після себе залишити політичне якесь насліддя, яке допоможе, якщо при мені це не станеться, то після мене ви доведете це до кінця, логічно. Після зустрічі Івана Бубенчика в Умані і Тернополі мені не хотілося поширювати відео. Таке враження, що і далі я не можу прочитати, пан Петро. Вибачаюсь, Павло Олексійовець. Я думаю, дякую замало за все те, що ви робите для України і для народу. Пані Марія, ну, я ж не роблю це для того, щоб мені дякували або очікую якусь винагороду за це. Любов – це давати, а не брати. Любов – це давати і нічого не очікувати взамін. Бо дружба, вона, якби, ну, дивіться, ви можете сказати, я кохаю або люблю людину, а вона мене не любить. Правильно? Таке можна сказати. А не можна сказати, я дружу, а він зі мною не дружить. Бо дружба – це two-way street, це вулиця з двостороннім рухом. Щось даєш, ну щось повинен отримати. А любов – це щось даєш і нічого не очікуєш назад. Я нічого назад не очікую. Так, в мене є свої власні амбіції. Я хотів би, щоб діти моє ім'я читали в підручниках історії України. Ну, на цьому вони, я думаю, і закінчуються. А, я ще хотів, щоб моє обличчя було на якійсь гривнєвій купюрі, але обов'язково, щоб помолодше, бо щось з віком воно не покращується, мені здається. Ми просто пристрілюємо зброю. Виходить непогано. СБУшники кажуть, що не хотіли б бути напроти в час. Ну, я розумію, СБУшники вам дуже багато чого кажуть. Петро Українець теж мені розказував, які в нього дружні стосунки з СБУшниками, які нам співчувають і взагалі, і все таке. Потім, коли я з ним проводив повністю розмову, я дізнавався, що Петро Українець СБУшникам багато чого розказав, а от СБУшники, які нам так дуже співчувають, чомусь
нічого не розказали і ніякої нової корисної інформації не надали. От, тому спокійно відноситися, вони роблять свою справу, вони завжди будуть до вас дружні. Ну, окрім моментів, коли вони вас за гачок прив'яжуть до потолку і паяльну лампу піднесуть до ваших пальців. Це СБУшники таке теж можуть робити. Ну, це таки, в крайніх випадках. От, вони дуже дружні, дуже співчутливо до вас ставляться, аби ви розв'язали свого язика і щось їм розказали. Так що заспокойтеся відносно СБУшників. Вони просто роблять свою роботу і ніколи не недооцінюйте їх роботу. Бо її використовують сьогодні олігархи, а не народ України. Чи доводилось вам прочитати книгу Еріка Вайнера «Захована влада»? Ні, не доводилося. І я не думаю, що я набагато дурніший став за того, що я її не читав. Ви то шиєте, то порете, через пару хвилин бубенчики вже перетворилися на розумних людей. Пані Марію, у вас якісь до мене претензії чи що? Ви хочете до Етеру додатися, то давайте додавайтесь. Ну, розкажете мені, як у вас, ну, інтонації, начебто у вас якісь до мене претензії. Що у вас там не влаштовує? До речі, а що це за яскраве таке світло і звідки воно? Ну, що вас не влаштовує, я не розумію. Що я не так, ну, не так, як вам подобається. Да? Ну, це ж не 95-й квартал. Ідіть туди і дивіться на якесь шоу, чи Дізель, чи ще щось. І там будете критикувати, ну... Я кажу те, що я хочу, як я це хочу. Які з цим проблеми? Чи у вас мозок не встигає за моїми оборотами, да? То у вас то, ой, бубенчики вже стали порядними. Ні, бубенчик – це бубенчик, на мій погляд, зараз, а порядні – це порядні. На такі довгі тери можна робити атаки. Треба не більше 30 хвилин. Пан Константин, будь ласка, робіть як правильно. Все, добре. На цьому, друзі, якщо є якісь ще запитання, ще пару хвилин, і на цьому будемо закінчувати. Нас 320 зараз. А, як пил видно, як літає. От, я тут вже спарився, але я не хочу тут світера знімати прямо в етері. Мені треба вже вирушати в дорогу. Дякую за увагу. Буде опубліковано лист людей, з якими я вважаю бажано просто не спілкуватися для того, щоб вони не затягували вас в тенети цих постійних з'ясувань відносин і відволікали від якоїсь діяльності. Також всі, хто в лавах, будь ласка, визначтеся, якщо у вас етичні стандарти, якби ви не готові, щоб вони були абсолютно безкомпромісними, видаляйтесь. Видаляйтесь самі, не чекайте, коли будуть вас видаляти. І все, далі по секторам, в кого який сектор праці. Будь ласка, працюйте, а не перебігаєте на ділянку зовсім іншої людини, починаєте оцінки свої давати, починаєте все. Ми розберемося, хто здатний, хто не здатний. Час усе розставить на свої місця. Дякую за увагу і до наступних етерів.